Так, шановні члени спеціалізованої вченої ради, ми розпочинаємо наше засідання нашої спеціалізованої вченої ради з присудження ступеня доктора юридичних наук D26.0621 у Національному авіаційному університеті. Так, засідання спеціалізованої вченої ради з присудження ступеня доктора юридичних наук проводиться з використанням засобів відеозв'язку в режимі реального часу. За даними реєстраційної картки присутності членів докторської ради, на засіданні присутні 12 членів спеціалізованої вченої ради, в тому числі 6 докторів спеціальності 12.00 конституційне право, муніципальне право. Персональний склад присутності я вже говорив. Значить, шановні колеги, у нас є кворум, можна розпочинати засідання спеціалізованої вченої ради. Хто за таку пропозицію? Голосуємо за одноголосно. Хто проти? Нема, одноголосно. Засідання ради оголошується відкритим. Так, у нас є здобувач Рагвенко Олег Володимирович. Якою мовою будете захищатися? Українською. Державною, так? Державною. Не англійською, державною. Не мовою Європейського Союзу, а державною. Так. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, колеги, гості присутні, на порядку денному розгляд дисертації на здобуття наукового ступеня доктора юридичних наук спеціальності 12.00.2 конституційне право, муніципальне право Рагвенко Олега Володимировича на тему «Муніципальна правотворчість в Україні в умовах децентралізації державної влади». Робота виконана Національному авіаційному університету Міністерства освіти і науки України. У нас є три опоненти. Перший – доктор юридичних наук, професор Баймурата Михайло Олександрович, професор кафедри політичних наук і права Південного Українського національного педагогічного університету імені Ушинського, заслужений діяч науки і техніки. Ми дуже раді вас вітати, Михайло Олександрович. Так, доктор юридичних наук, професор Батанов Олександр Васильович, він присутній в залі, провідний науковий співробітник відділу конституційного права та місцевого самоврядування Інституту держави і права імені Карецького Національної академії наук України, заслужений діяч науки і техніки України. І під'їжджає доктор юридичних наук, професор Янчук Артем Олександрович, заступник керівника апарату Верховної Ради України, заслужений юрист України. Так, будуть заперечення щодо такого порядку денного. Хто такий за порядок денний, прошу голосувати. Хто за, хто проти, немає одноголосно. Слово надається ученому секретареві Замулі Аліні Юріївні щодо поданих дисертантам документів і про їх відповідність вимогах, установленим законодавством. Будь ласка. Дякую. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, всі документи здобувача Рагвенка Олега Володимировича, подані до спеціалізованої вченої ради, виконані та оформлені згідно з вимогами та за переліком Міністерства освіти і науки України. У справі присутні такі документи. Заява на ім'я голови спеціалізованої вченої ради з проханням прийняти до розгляду дисертаційну роботу на тему муніципальна правотворчість в Україні в умовах децентралізації державної влади. На здобуття наукового ступеня доктора юридичних наук за спеціальністю 12.00.2 конституційне право, муніципальне право. Ксерокопія першої сторінки паспорта здобувача. Особова картка з відомостями стану на час подання документів до спеціалізованої вченої ради з фотокарткою та встановленою формою відповідно до положення про спеціалізовану вчену раду з присудження наукового ступеня доктора наук. У теперішній час Рагвенко Олег Володимирович працює деканом юридичного факультету Сумського національного аграрного університету. Копія диплому спеціаліста. У 2011 році Рагвенко Олег Володимирович закінчив Національний університет біоресурсів і природокористування України та отримав повну вищу освіту за спеціальністю правознавства з двох кваліфікацій спеціаліста права. Копія диплому кандидата юридичних наук. Рагвенко Олег Володимирович написав дисертацію за спеціальністю 12.006 земельне право, аграрне право, екологічне право, природоресурсне право у Національному університеті біоресурсів і природокористування України та здобув науковий ступінь кандидата юридичних наук. Отримав диплом на підставі рішення касаційної колегії Міністерства освіти і науки України від 26 вересня 2012 року. Також рішення на касаційної колегії Міністерства освіти і науки України від 1 лютого року. Рагвенко Олег Володимирович отримав атестат
Національного права з міського національного аграрного університету. Висновок про науковому визнав теоретичного практичне значення результатів дисертації Оленка Оленковича, виданий Національним авіаційним університетом. Основних наукових результатів слово надається здобувачу. Будь ласка, Олег Володимирович. Шановний голова, шановні члени спеціалізованої вчений ради, присутні, вашій увазі пропонується наукова доповідь за результатами проведення дисертаційного дослідження за темою «Муніципальна правотворчість в Україні в умовах децентралізації державної влади». Здобувача Роговенка Олега Володимировича, кандидата юридичних наук, доцента, декана юридичного факультету Сумського національного аграрного університету. На слайді другому метою дисертаційної роботи є обґрунтування і комплексне розроблення інтегральної національної моделі вдосконалення правотворчої форми діяльності органів місцевого самоврядування, як необхідної умови забезпечення прав людини та громадянина, формування відповідальної громадянської позиції суспільного порядку. Об'єктом дослідження є права відносини у сфері правотворчої діяльності органів місцевого самоврядування в умовах децентралізації державної влади. Предметом дослідження є правотворча діяльність муніципальних органів України в умовах децентралізації державної влади як об'єкт правового регулювання. На слайді третьому представлені задачі, які були поставлені та вирішені в рамках проведення дисертаційного дослідження. Слайд четвертий, презентуючи метод дослідження, зауважимо наступне. У дисертаційному дослідженні обґрунтовується позиція методологічного плюралізму в юриспруденції. З огляду на це визначається можливість використання різних методів, що сприятиме знаходженню загального знаменника, за наявності якого формується гіпотетична можливість реалізації порядку прогресу наукового знання. Серед спеціальних юридичних методів були застосовані історико-правовий формально-юридичний метод порівняльного правознавства для з'ясування спільних та відмінних рис муніципальної правотворчості України та Європейського Союзу. На слайді п'ятому, при цьому на основі аксіологічного інформаційного підходу було досліджено явище децентралізація через її форму, мету, способи та інструментарій. Аналіз інформації, схематично представлений на цьому слайді, дозволив слайд 6 запропонувати інтегративну концепцію вдосконалення правотворчої форми діяльності органів місцевого самоврядування, муніципальної правотворчості, яка виходить із необхідності впровадження європейських принципів публічної адміністрації, насамперед децентралізації влади та нової парадигми адміністративного права. Інтегративна модель муніципальної правотворчості досліджувалась як єдність. Перше – процесу, друге – результату муніципальної правотворчості. На слайді сьомому дозвольте познайомити вас, шановні колеги, з основною новизною даного дослідження.
Дозволю собі зупинитися на окремих моментах, адже повністю вони викладені в рефераті. Так, дисертація аргументована в умовний поділ муніципальної правотворчості на три види. Ординарну правотворчість органів місцевого самоврядування, що традиційно вбудована в національну правову систему на засадах позитивного права, партисипативну правотворчість, що набуває ознак органічної складової в наявних процесах правового регулювання, та спеціальну муніципальну правотворчість. На слайді 8-му обґрунтовано проведення реформи партисипативної демократії в Україні, що включає два етапи. Перший етап – розвиток партисипативної демократії в Україні та на локальному рівні. Зазначений етап містить розробку та затвердження на локальному рівні в усіх, без винятку, територіальних громадах, статуту територіальної громади та положень про окремі форми партисипативної демократії, які мають увійти до змісту або можуть бути сформовані як додатки до статуту територіальної громади. Другий етап – розробка та прийняття кодексу безпосередньої правотворчості українського народу, що дозволяє провести кодифікацію нормативних актів, пов'язаних із формами безпосередньої участі територіальних громад у вирішенні питань місцевого значення. Систематизація цих актів здійснена шляхом зведення правових норм, що містяться в різних джерелах права, логічно узгоджені нормативно-правовий акт, який системно і вичерпно регулюватиме форми безпосередньої участі територіальної громади у вирішенні питань місцевого значення. Розробка такого кодексу може стати новим суспільним договором між українською владою та громадою, на підставі якого забезпечується сталий розвиток територій національних інтересів. На слайді 9 запропоновано наступну структуру кодексу безпосередньої правотворчості українського народу. Загальні положення форми безпосередньої партисипативної демократії, місцеві референдуми, місцеві вибори, органи самоорганізації населення, опосередковані форми партисипативної демократії, загальні збори громадян за місцем їхнього проживання, місцеві ініціативи, громадські слухання, звернення громади, громадян, електронні петиції тощо, інші форми. На слайді 10 обґрунтовано, що муніципальна правотворчість, як різновид нормотворчості, є завершальним станом формування норм права, правоутворення, у процесі якого ініціативи учасників правовідносин реалізуються у правову реальність у вигляді прийнятих прав, поведінки, нормативних актів, встановлюється правопорядок на вигідних для територіальних громад умовах. На слайді 11-му розроблено висновок, згідно з яким саме термін правотворчість є найбільш доцільним для вираження діяльності муніципальних органів щодо прийняття в установленому порядку нормативно-правових актів, адже окремі традиційні органи державної влади та органи місцевого самоврядування, які приймають більшість нормативних актів, існують такі об'єкти, як народ, територіальні громади, державні та недержавні організації. Слайд 12. Соціальна нормотворчість, являючи собою певний шаблон поведінки, є не чим іншим, як правилами, виробленими суспільством групою людей у процесі їх життєдіяльності. Виходячи з цього, соціальна нормотворчість, як система уявлень, що поділяється членами соціальної групи, включає і правову нормотворчість, яка реалізується через правотворчість. Завдяки конкретній ініціативі суб'єктів правотворчості, їх цінності, ініціативі та досвіду відбувається трансформація накопиченої та проаналізованої соціальної практики норми права. На слайді 13-му доведено, що сучасна муніципальна правотворчість є собою не лише сукупність дій, спрямованих на створення нормативних актів на основі позитивного права, оскільки держава не просто творить право, вона виражає його і сприяє реалізації юридичних норм. Реальною силою, що створює право, є одночасно повторювана практика багатьох індивідів. Правил поведінки, що здатні реалізувати необхідні ініціативи, забезпечувати життєдіяльність суспільства в цілому, дозволяють ефективно взаємодіяти громадянському суспільству, зокрема на основі або з урахуванням партисипативної демократії. Слайд 14. Під час проведення дослідження було удосконалено та дістало дальшого розвитку визначення нормотворчість, правотворчість, муніципалітет, муніципальне право, муніципальна правотворчість. Характерні ознаки муніципальної правотворчості, основні етапи проведення генезису, встановлення та розвитку муніципальної правотворчості на території України тощо. На слайді 15-му результати дослідження були висвітлені у 27 основних наукових роботах, серед яких 25 статей, 22 основних наукових фахових виданнях та інші. На слайді 16-му наукові доробки представлено дослідження знайшли своє відображення серед іншого у правотворчій роботі у складі робочої групи з підготовки змін до статуту територіальної громади міста Суми, розпорядження міського голови міста Суми від 22.11.2021 року номер 382 про робочу групу з підготовки змін до статуту територіальної громади міста Суми. На цьому слайді ви бачите структуру проєкту, над яким я мав честь працювати, про що було викладено підрозділі 3-5 даного дослідження. На слайді 17-му наукова робота містить вступ,
чотири розділи, які поділяються на 14 підрозділів, 9 підрозділів, а також висновки та список використаних джерел додатків. Загальний обсяг роботи становить 465 сторінок, з яких обсяг основного тексту 380 сторінок, список використаних джерел займає 20 сторінок і містить 507 найменувань. Я не буду зупинятися на кожному розділі, я хотів би зробити висновок, що... Основні висновки, будь ласка, у нас є вони у Каланторі. Ну, зроблено висновок, згідно з яким система місцевого самоврядування на сьогодні не повністю задовольняє потреби суспільства, зокрема, не забезпечує створення та підтримку сприятливого життєвого середовища, необхідного для всебічного розвитку людини, самореалізації, захисту її прав. Однією із основних проблем щодо забезпечення належного рівня правопорядку в Україні є недостатнє розуміння ролі та значення правотворчої діяльності як однієї із правових форм діяльності держави та органів місцевого самоврядування у взаємодії з інститутом громадянського суспільства, механізмів правового регулювання суспільних відносин. Для вирішення цієї проблеми пропонується розробки інтегративну концепцію вдосконалення правотворчої форми діяльності органів місцевого самоврядування, муніципальної правотворчості, яка виходить із необхідності впровадження європейських принципів публічної адміністрації, насамперед децентралізації влади та нової парадигми адміністративного права, передусім як публічно-сервісного права. Також дослідження поняття та форми партисипативної муніципальної правотворчості як правомочного інституту громадянського суспільства. Інші висновки за проведенням дослідження представлені на слайдах з 18 по 32 рік та були частково зазначені під час доповіді, тому прошу дозволити їх не озвучувати. Доповідь закінчена. Дякую за увагу. Дякую, Олег Володимирович. Так, шановні колеги, прошу ваші запитання, у вас є матеріали, є авторіграду, розостану рукопис, роботи, будь ласка. Володимир Володимирович, прощаю, доктор наук, 12.02. Будь ласка. Шановний наш здобувач, дякую за доповідь. І в доповіді я почув таку категорію, як інтегрована модель соціальної правотворчості. В рефераті на 4-15 сторінки я побачив інтегровану концепцію соціальної правотворчості. Ну, на мій погляд, це і модель, і концепція, це ж однаково щось таке. Так ось, скажіть, будь ласка, а в чому полягає сутність, зміст цієї моделі? Дякую за запитання. Інтегративна модель муніципальної правотворчості досліджувалася як єдність, ну, першого процесу, тобто муніципальної правотворчої діяльності і відповідних суб'єктів. Друге, як результат муніципальної правотворчості у формі відповідних актів. Застосування системного методу також дозволило виявити та дослідити вплив на інтегративну модель муніципальної правотворчості, як систему і надсистему. А саме, ну, перше, це державна правотворчість України за одним критерієм, друге, можна відзначити муніципальну правотворчість Європейського Союзу за іншим критерієм. У науковій роботі пропонується посилити значення логіка семантичного методу для визначення поняттєно-категоріального апарату дослідження, рухуючись на чотирьох законах логіки та опрацюванні змісту і обсягу поняття. Дякую. Так. Професор Бурулаєв, Кінцев Дагатович. Дякую вам за висновлення доповідь роботи. У мене до Сустанкова таке питання. На цьому сторінці реферату є зазначення про ваш персональний досвід роботи над статутом однієї з територіальних громад. Чи могли б ви детальніше розповісти, чому цей досвід є важливим для цього дослідження? Прошу. Дякую за запитання. Дійсно, я мав досвід правотворчої роботи у складі робочої групи з підготовки змін до статуту територіальної громади міста Суми. Так як я і мешканець міста Сума, тому приймав участь. У рефераті є посилання на відповідне розпорядження міського голови від 2021 року та акт впровадження. Ну, важливим є той факт, що
Для цієї роботи було проведено дослідження статутів територіальних громад інших міст, ну, таких як Львів, Луцьк, Вінниця, Івано-Франківськ. Завдяки перехресному аналізу статутів інших міст викладались авторські судження щодо актуальних положень статуту для міста Суми. Ну, наприклад, досліджувалась необхідність розміщення в преамбулі статуту посилання на історичний опис міста, на прикладі статуту міста Вінниця, який також розпочинався такою фразою, що місто Вінниця і територіальна громада мають славну багатовікову історію. Далі в документі зазначалися основні віки історичної спадщини міста, словісна історія. Так само ми при розробці даного статуту внесення змін акцентували на історичний аспект. Хоча виникала дискусія стосовно робочої групи, потрібно в преамбулі зазначати історію міста Суми, як на прикладі інших статутів інших міст. Але все ж таки більшість погодилась і з необхідністю використання даного підходу. Цьому та іншими питаннями присвячений окремо був підрозділ 3.5 представленого дослідження. Так, будь ласка, професор Бабін Борис Володимирович. Радий вас вітати. Вибачають, мене чути? Мене чути? Так, чути. Шановні колеги, запропонованому дисертантам визначенні муніципальної правотворчості вказується, що діяльність встановлення, санкціонування, зміни чи скасування юридичних норм, вона може здійснюватися або в ординаторному, або парципативному порядку. Ось хотілося б все ж таки почути від дисертанта, в чому він бачає різницю між ординаторним та парципативним порядком, чи є вона, які фактори цієї різниці, і загалом як це впливає на правотворчість. Дякую. Дякую за запитання. Ну, під час дослідження була висунута гіпотеза, яка і лягла в основу даного висновку, що муніципальна правотворчість умовно поділяється на два критерії. Правотворчість органів місцевого самоврядування, що традиційно вбудована в національну правову систему на засадах позитивного права, яку було запропоновано найменувати ординарною, та парципативну правотворчість, що має ознаки правотворчості, участі громадян у правотворчому процесі на засадах самоорганізації, самоуправління. При цьому, на нашу думку, парципативна муніципальна правотворчість поступово еволюціонує. Від спонтанної активності учасників правотворчої ініціативи до усвідомленої та планомірно організованої діяльності. Було з'ясовано, що муніципальна правотворча діяльність – це форма управління суспільством, заснована на ефективній взаємодії із територіальною громадою, яка виявляється в теоретичних, інтелектуальних та практичних вольових активностях, що здійснюється правотворчим органом на основі об'єктивних закономірностей та узгодження інтересів різних прошарків суспільства, їх офіційного визнання або самостійного регулювання, управління для урегулювання суспільних відносин. Так, дякую. Дякую. Так, Борис Якович Кохман, доктор наук, професор. Дякую. Побажання задати питання. Скажіть, будь ласка, шановні колеги, на сторінках 15-16 вашого автореферату була запропонована вами класифікація встановлення та розвитку муніципальної правотворчості на території України, а також другий чи третій етап, якщо охоплюють історичні фігури від 16-го до початку 20-го століття. Я би хотів сказати, щоб ви уточнили, будь ласка, на вашу думку, яка є наукова потреба виділення саме цих двох етапів? Дякую. Ви зрозуміли питання? Так, так. Дякую за запитання. Дійсно, в роботі представлена класифікація другого етапу, це 16-17 століття, присвячений формуванню та розвитку
нормативної регламентації організаційних форм роботи органів самоврядування. А третій етап – вже 18-й початок 20-го століття – період активного впровадження регламентів та процедур діяльності представницьких органів місцевого самоврядування, як складової загальної тенденції поступової демократизації управлінських процесів у суспільстві, розвиток муніципальної правотворчості. Другий етап пов'язаний із сплеском магдебурзького права діяльності української козацької держави, під час якої домінував полково-сотенний устрій 17-18 століття та відповідних сеймових реформ. Так, у 1565-1566 роках було проведено сеймову реформу, яка ставила перед собою цілі удосконалення механізму і порядку сеймової роботи та наближення органів державної влади і управління Великого князівства Литовського до органів польської держави, насамперед створення Речі Посполитої. Натомість після Переяславської ради 1654 року і пізніше 1775. Дякую. Михайло Санович Баймуратов. Так, шановний Олег Володимирович, у мене два питання. Перше питання. Хто був вашим науковим консультантом, бо я не зміг знайти того, хто це все освятив, створив, детермінував і так далі, і тому подібне. Дякую за запитання. Дійсно, в рефераті не вказаний науковий консультант, тому що я не проходив навчання в докторатурі, але неофіційний науковий консультант, доктор юридичних наук, професор Запара Світлана Іванівна. Я тут. А, добре. Друге питання. Ви в авторефераті вказуєте, що для того, щоб сформувалася феноменологія нормотворчості муніципальної, ви виокремлюєте або пропонуєте виокремити три рівні. Перший рівень – територіальна громада, другий рівень – це субрегіональний рівень, і третій рівень – це вже регіональний рівень, там області, Автономна Республіка Крим. Для чого ви це пропонуєте? І як це буде впливати на формування муніципальної нормотворчості? Дякую за запитання. Ну, у різних країнах світу адміністративно-територіальні одиниці можуть бути названі такими, як, ну, наприклад, штат, земля, регіон, провінція, губернія, область, волость, округ, департамент, район, квартал, кожна та інші. Кожна з цих назв може мати своє історичне, культурне та мовне коріння, а також нести певний сенс або значення. Історично в українській історії встановлення місцевого самоврядування активно застосовувався повіт як адміністративно-територіальна одиниця. Зокрема, повіт застосовувався у Великому князівстві Литовському і Русско-Польському королівстві Речі Посполитої. Так, дякую. Так, професор Пазюк Андрій Валерійович, радий вас вітати. Бачу, що ви намагаєтесь включити мікрофон та задати питання. Будь ласка. Так, дякую, шановний Олег Володимирович, за вашу доповідь. У мене є питання в продовження та уточнення попереднього запитання. Як видно з реферату, ви обстоюєте позицію, що Рада громади є первинним суб'єктом місцевого самоврядування та є юридичною особою. Я хотів вас запитати, чому саме рада громади, а не сама громада є суб'єктом місцевого самоврядування? Ну і які у вас аргументи на користь вашої позиції щодо саме ради, як первинного суб'єкту місцевого самоврядування? Дякую. Дякую за запитання. Ну, відповідно до статті 1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, територіальна громада – це жителі об'єднані постійним проживанням у межах села, селища, міста.
що є самостійним адміністративно-територіальним одиницями, або добровільне об'єднання жителів кількох сіл, що мають єдиний адміністративний центр. З такого визначення виникають додаткові запитання та плутанина, адже територіальна громада має бути одночасно і первинною одиницею в системі адміністративно-територіального устрою України, і первинним суб'єктом місцевого самоврядування, і юридичною особою. Ну, достатньо згадати дискусії навколо сумнозвісного листа Міністерства юстиції України у своєму роз'ясненні від 15.08.2017 року начальникам головних територіальних управлінь юстиції Міністерства юстиції України в областях у місті Києві, якому фактично було заборонено реєструвати статути територіальних громад, оскільки, на думку органу, за територіальними громадами на законодавчому рівні не закріплено статус юридичної особи. Вважаємо правильним, якщо суб'єкт правовідносин володіє належним правовим статусом, включаючи юридичну відповідальність за зайняті рішення, за прийняті рішення, суб'єкт як орган місцевого самоврядування повинен мати здатність управляти публічними справами в інтересах громади. Ну, звичайно, постає питання про назву такого органу з огляду на вище наведене. Пропонуємо розглянути можливість запровадження наступної конструкції. Первинними суб'єктами місцевого самоврядування є рада громади, як представницький орган та виконавчі органи ради громади, муніципалітети. Дякую. Так, дякую. У нас тут ще дискусія з професором Пащаєвим. Так, дуже слушне питання. Будь ласка, ще одне питання. Так. І в виступі, і в рефераті я почув, що ви дуже так використовуєте часто категорії, звичайно, соціальна правотворчість, поряд із соціальною нормотворчістю. Так все ж таки, уточніть, будь ласка, що ви маєте на увазі саме під категорією соціальна нормотворчість? І як це поняття ви співставляєте з категорією нормотворчість та правотворчість? Дякую за запитання. Соціальна нормотворчість, являючи собою певний шаблон поведінки, є нічим іншим, як правилами, виробленими суспільством, групою людей у процесі їх життєдіяльності. Виходячи з цього, соціальна нормотворчість як система уявлень, що поділяється членами соціальної групи, включає і правову нормотворчість, яка реалізується через правотворчість. Завдяки конкретній ініціативі суб'єктів правотворчості, їх цінностям, ініціативи та досвіду відбувається трансформація накопиченої та проаналізованої соціальної практики в норми права. Так, ну якщо ви дозволите, Олег Володимирович, судячи з тексту автореферату, так і самої дисертації, ви навіть окремий розділ вашої праці присвячений парципативній правотворчості. Так? Поясніть, будь ласка, чим ви керувались при виборі її форми, саме цієї категорії? Дякую за запитання. У нашому дослідженні ми виходили з того, що парципативна демократія може мати безпосередні та опосередковані форми. До форм безпосередньої парципативної демократії належать місцеві референдуми, місцеві вибори, органи самоорганізації населення. Безпосередня форма партисипативної демократії має особливість, пов'язану із прямим вільним волевиявленням народу, що обов'язково завершується правотворчістю як необхідною умовою реалізації народної волі представників територіальної громади. До опосередкованих форм партисипативної демократії належать загальні збори громадян за місцем їхнього проживання, місцеві ініціативи, громадські слухання, звернення громадян, електронні петиції тощо, інші форми. Головною відмінністю діяльності опосередкованої форми партисипативної демократії є те, що вона може мати наслідком правотворчість. Так, дякую. Шановні колеги, є ще питання?
Так, сідайте, Олег Володимирович. Ми далі йдемо за процедурою. Так, я для надання висновку установи, де виконалася робота, я надаю слово членам секретарю та всім, хто замінює. Аліні Юрій, будь ласка. Так, у справі здобувача я наявно висновок. Висновок, де виконувалось, та зауважень, які надійшли на реферат. У нас всього 8 відгуків від докторів юридичних наук. 8. Дякую. Будь ласка. У справі здобувача є наявно висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації Рогвенка Олега Володимировича на тему «Муніципальна правотворчість в Україні в умовах децентралізації державної влади», виданий Національним авіаційним університетом, де зазначення актуальність теми та її зв'язок із планами науково-дослідних робіт, наукова новизна результатів докторської дисертації, конкретна особиста участь автора в одержанні результатів, обґрунтованість і достовірність наукових положень, висновки, рекомендації, які захищаються, теоретичне значення роботи, практичне значення отриманих результатів роботи, використання результатів роботи, повнота викладення матеріалів дисертації в публікаціях та особистий внесок автора. Апробація одержаних результатів дослідження, оцінка мови та стилю дисертації, відповідність змісту дисертації спеціальності, за якою вона подається до захисту, відповідність принципам академічної доброчесності. Висновок підписали доктор юридичних наук професор Волошин Юрій Олексійович, доктор юридичних наук професор Прощаєв Володимир Володимирович, доктор юридичних наук доцент Стрільцова Ольга Вікторівна. Висновок затверджено тимчасово виконуючим обов'язки ректора Національного авіаційного університету, доктором економічних наук, професором Шкуратовим Олексієм Івановичем. Зокрема, у висновку зазначається, докторська дисертація Рогвенка Олега Володимировича є кваліфікаційною науковою працею, виконаною здобувачем самостійно, містить наукові положення та нові науково обґрунтовані результати у сфері конституційного права щодо вирішення актуальної проблеми муніципальної правотворчості в умовах децентралізації державної влади. Робота логічно побудована, характеризується єдністю змісту, має завершену структуру, повністю розкриває тему, відповідає принципам академічної доброчесності, немає суттєвих недоліків. Основні положення дисертації висвітлені в 27 основних наукових роботах, загальний обсяг, що належить особисто автору, становить 16,4 друкованих аркушів. Серед них 27 статей, з яких 22 наукових фахових видань України, що входять до міжнародних наукометричних баз та зарубіжних видань. Три наукових видання, що зареєстровані в міжнародних наукометричних базах, дві у виданнях професійного характеру. Дисертація Рогвенка Олега Володимировича є самостійною науковою працею, в якій наведено теоретичні положення і висновки, власні ідеї та розробки автора, які дають змогу вирішити поставлені завдання. Усі висновки та практичні рекомендації винесені на запис, розроблені дисертантом особисто. Дисертація Рогвенка Олега Володимировича на тему «Муніципальна правотворчість в Україні в умовах децентралізації державної влади» відповідає вимогам, передбаченим пунктам 7 та 9 порядку присудження та позбавлення наукового ступеня доктора наук, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 17 листопада 2021 року номер 1197 та відповідає паспорт наукової спеціальності 12002 «Конституційне право, муніципальне право», затвердженому Міністерством освіти та науки України. Робота рекомендується до запису спеціалізованій вченій раді на здобуття наукового ступеня доктора юридичних наук за спеціальністю 12002 «Конституційне право, муніципальне право». На дисертацію відгуків не надійшло, на реферат надійшло, як вже було зазначено, 8 відгуків. Перший – Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Відгук підписала Максиляк Олег Володимирович, доктор юридичних наук, професор кафедри конституційного права. Відгук є позитивний, має зауваження. На сторінці 6 реферату дисертант запропонував здійснити умовний поділ муніципальної правотворчості на три види – ординарну правотворчість в органі місцевого самоврядування, що традиційно вбудована національну правову систему на засадах позитивного права, партисипативну правотворчість, що набуває ознаку органічної складови в наявних процесах правового регулювання, та спеціальну муніципальну правотворчість. Виникає запитання щодо необхідності виокремлення партисипативної правотворчості в окремий вид, адже вона має ознаку спеціальної муніципальної правотворчості. Також дисертант серед новацій, пропонуючи розробити та прийняти кодекс безпосередньої правотворчості українського народу за планою структури, загальні положення, форми безпосередньої партисипативної демократії,
місцеві референдуми, місцеві вибори, органи самоорганізації населення, посередковані форми партисипативної демократії, загальні збори громадян за місцем їхнього проживання, місцеві ініціативи, громадські слухання, звернення громадян, електронні петиції тощо, інші форми, не розкриває, які інші форми безпосередньої партисипативної демократії він має на увазі. Відгук вам. Ужгородський національний університет. Відгук підписав Дивов Дмитро Миколаєвич, доктор юридичних наук, професор, професор кафедри конституційного права та порівняльного правознавства. Відгук є позитивний, має зауваження. На сторінці 3 реферату автор фокусує увагу на необхідності проведення дослідження в контексті світового постмодерного суспільно-історичного середовища з урахуванням особливостей взаємозв'язку між правом, правотворенням та правопорядком. При цьому дисертантам запропоновано інтегративну модель вдосконалення правотворчої форми діяльності органів місцевого самоврядування, муніципальної правотворчості, яка, враховуючи виклики постмодерну, виходить із необхідності впровадження європейських принципів публічної адміністрації, зокрема децентралізації влади та нової парадигми муніципального права, передусім як публічно-сервісного права. Хотілося б уточнити позицію Роговенка Олега Володимировича щодо того, як виклики постмодерну впливають на муніципальну правотворчість. Вважаємо також недостатньо обґрунтованою пропозицію автора, висловлену на сторінці 6 реферату щодо проведення реформи партисипативної демократії в Україні з урахуванням наведених двох етапів. Зокрема, перший етап розвитку партисипативної демократії в Україні на локальному рівні. Зазначений етап містить розробку та затвердження на локальному рівні в усіх без винятку територіальних громадах статуту територіальної громади та положень про окремі форми партисипативної демократії, які мають увійти до змісту або можуть бути оформлені як додатки до статуту територіальної громади. Другий етап – розробка та прийняття кодексу безпосередньої правотворчості українського народу, що дозволить провести кодифікацію нормативних актів, пов'язаних із формами безпосередньої участі територіальної громади, вирішивши наші системи. Представлена пропозиція автора потребує додаткового пояснення, адже логічним видається розпочати реформу з прийняття кодифікованого нормативно-правового акту, що міститиме вимоги, в тому числі щодо змісту статутів територіальної громади. Відгук 3, університет КРОК, відгук підписав Биков Олександр Миколайович, доктор юридичних наук, старший науковий співробітник, професор кафедри теорії та історії держави і права, відгук позитивний, має зауваження. На сторінках 7-8 реферату дисертант, надаючи характеристику партисипативної демократії, демократії участі, виділяє її безпосередні форми та опосередковані. При цьому до опосередкованих відносів загальні збори громадян за місцем їхнього проживання, місцеві ініціативи, громадські слухання, звернення громадян, електронні петиції тощо інші форми. З нашої точки зору існує необхідність уточнення факту віднесення звернень громадян до опосередкованої форми партисипативної демократії. Відгук 4. Академія праці соціальних відносин і туризму. Відгук підписав Журавель Ярослав Володимирович, доктор юридичних наук, професор, декан юридичного факультету. Відгук позитивний, має зауваження. Привертає увагу запропонована автором трирівнева система адміністративно-територіального устрою, громада, базовий рівень, повіт, субрегіональний рівень, область, області та Автономна Республіка Крим. Поряд із цим стаття 133 Конституції України передбачає відмінну систему адміністративно-територіального устрою України, зокрема Автономну Республіку Крим, області, райони, міста, райони в містах, селища і села, міста Київ та Севастополь мають спеціальний статус, який визначається законом України. У свою чергу на сайті decentralization.gov.ua, що відображає актуальну інформацію щодо користування реформи децентралізації державної влади, розглядаються серед іншого три рівні системи адміністративно-територіального устрою України. Базовий, субрегіональний, районний, регіональний, обласний, громада, район, регіон із збереженням спеціального статусу Києва та Севастополя. На нашу думку, виникає необхідність додаткового обґрунтування авторської позиції з урахуванням наведеного. Відгук 5. Національний університет біоресурсів і природокористування України. Відгук підписав Лобіченко Віктор Валерійович, доктор юридичних наук, професор, завідувач кафедри міжнародного права та порівняльного правознавства. Відгук позитивний, має зауваження. Вважаємо сумнівним та дискусійним висновок, що соціальна нормотворчість як система уявлень, що поділяється членами соціальної групи, включає і правову нормотворчість, яка реалізується через правотворчість. Відгук 6. Науково-дослідний інститут правотворчості та науково-правових експертиз Національної академії правових наук України. Відгук підписав Володія Анатолій Миколаєвич, доктор юридичних наук, професор, член-кореспондент Національної академії правових наук України, заслужений юрист України, головний науковий співробітник і
правових експертиз. Відгук позитивний, має зауваження. У контексті наукового прогнозування хотілося б почути думку дисертанта щодо перспектив розвитку та актуальних проблем муніципальної правотворчості після російсько-української війни, зокрема Сумської області. Відгук сьомий, Сумський державний університет. Відгук підписав Сухонос Володимир Вікторович, доктор юридичних наук, професор, завідувач кафедри фундаментальної юриспруденції та конституційного права Сумського державного університету. Відгук позитивний, має зауваження. Зі змісту реферату недостатньо зрозумілим, а відтак таким, що потребує додаткового пояснення, є авторський підхід щодо співставлення понять нормотворчість та правотворчість. Відгук восьмий, Харківський національний університет імені Карезіна. Відгук підписав Головко Олександр Михайлович, доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України, проректор з науково-педагогічної роботи. Відгук позитивний, має зауваження. Зокрема, від поняття муніципальна правотворчість дисертант розуміє процес, під час якого в ординарному або партисипаторному порядках здійснюється діяльність зі встановлення, санкціонування, зміни чи скасування юридичних норм, що впорядковують суспільні відносини. Водночас автор дослідження виділяє три види муніципальної правотворчості. Ординарну правотворчість органів місцевого самоврядування, що традиційно вбудована в національну правову систему на засадах позитивного права, партисипативну правотворчість, що набуває ознак органічної складової в наявних процесах правового регулювання, та спеціальна муніципальна правотворчість. На наш погляд, потребує додаткового пояснення, буде дисертантом таких форм муніципальної правотворчості. Поряд із цим вважаємо, що вказане зауваження не впливає на загальну позитивну оцінку проведеного дослідження Романа Олега Володимировича. Дякую. Так, дякую. Аліна Юріна, слово на відповіді надається. Будь ласка. Ви структуруєте, класифікуйте, так, і на основні дайте пояснення. Добре. Дякую вченим правознавцям, які прийняли участь у дискусії з основних положень моєї дисертаційної роботи, висвітлених в рефераті, за надані позитивні відгуки, а також за зазначені дискусійні положення, на деякі хочу дати відповідь. На відгук доктора юридичних наук, професора кафедри конституційного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка Марцеляка Олега Володимировича. Слід зазначити, що в дисертаційному дослідженні є посилання на джерело, що досліджує різні форми прямої демократії, зокрема, це напрацювання спільного колективу робочої групи з питань місцевої демократії, ради донорів з питань децентралізації в Україні при Мінрегіоні, фахівців Мінрегіону, Центрального офісу реформ при Мінрегіоні, Асоціації органів місцевого самоврядування, фахівців і експертів у сфері місцевої демократії та статутної нормотворчості, що підготував методичні рекомендації щодо розроблення статуту територіальної громади села, селища, міста, які містять різноманітні форми прямої демократії. Перше – місцеві вибори, другий – місцевий референдум, третє – загальні збори громадян за місцем проживання, четверте – місцеві ініціативи, п'яте – громадські слухання, шосте – звернення громадян до органів і посадових осіб місцевого самоврядування, зокрема у форматі електронної петиції, сьоме – консультації з громадськістю, восьме – участь у консультативно-дорадчих органів, утворених при органах місцевого самоврядування. Дев'яте – участь у роботі контрольно-наглядових органів юридичних осіб публічного права, утворених за рішенням Ради. Десяте – участь у розподілі коштів місцевого бюджету через створення проєктів для покращення розвитку територіальної громади та або голосування за них громадський бюджет, бюджет місцевих проєктів. Одинадцяте – участь у створенні діяльності органів самоорганізації населення, 12 інших форм участі, передбачених законодавством. Слід погодитись із запропонованою позицією, що Рада може визначати інші форми участі, що використовуються у відповідній громаді. На відгук доктора юридичних наук, професора кафедри конституційного права та порівняльного правознавства Білова Дмитра Миколаївича, хотів би зазначити, що постмодерністський підхід визначається відхиленням від традиційних уявлень про істину, знання, владу та інші аспекти суспільства. У контексті муніципальної правотворчості вплив постмодерну може мати кілька ключових викликів. Релятивація історії як знань. Постмодерністська філософія висуває ідею, що істина та знання є релятивним і належить від контексту. Це може впливати на стандарти правотворчості та визначення правил, оскільки можуть виникати суперечності у розумінні істини і значущості законів для різних груп громадян. Розгляд влади як
влада мови. Постмодернізм підкреслює, що влада не тільки проявляється через інституції, але й через мову та дискурс. В контексті муніципальної правотворчості це може означати, що сам процес створення нормативних актів стає об'єктом аналізу, оскільки він визначається не лише конкретними рішеннями, але й мовними конструкціями, які використовуються. Акцент на включенні та різноманітності. Постмодернізм визначає важливі визнання різноманітності, гетерогенності суспільства. Це може впливати на процес прийняття правових норм, вказуючи на необхідність включення різних груп інтересів та гарантувати їхнього представництва в рішенні муніципальних органів. Враховуючи ці аспекти, муніципальна правотворчість повинна адаптуватися до нових реалій та враховувати різноманітність думок, дискурсів та інтересів громадян, що є важливим завданням у соціокультурному контексті, що змінюється. На відгук доктора юридичних наук, старшого наукового співробітника, професора кафедри теорії та історії держави і права університету ПРО Бикова Олександра Миколаєвича. Хотів би зазначити, слід зазначити, що в дисертаційному дослідженні виділяється безпосередня та посередкована форма партисипативної демократії. До першої належить місцеві референдуми, місцеві вибори, органи самоорганізації населення, безпосередня форма партисипативної демократії має особливість, пов'язану з прямим вільним волевиявленням народу, що обов'язково завершується правотворчістю, як необхідною умовою реалізації народної волі представників територіальної громади. До опосередкованих форм партисипативної демократії належать загальні збори громадян за місцем їхнього проживання, місцеві ініціативи, громадські слухання, звернення громадян, електронні петиції тощо інші форми. Головною відмінністю діяльності опосередкованої форми партисипативної демократії є те, що вона може мати наслідком правотворчість. На відгук доктора юридичних наук, професора, декана юридичного факультету Академії праці, соціальних відносин і туризму Журавля Ярослава Володимировича, хочу зазначити наступне. У представленому дисертаційному дослідженні розглядається авторська пропозиція щодо запровадження на фоні трирівневої системи адміністративно-територіального устрою громада базовий рівень, повід, субрегіональний рівень, області та Автономна Республіка Крим. Наступне суб'єктно-понятійної конструкції місцевого самоврядування. Жителі громади, що безпосередньо або через органи місцевого самоврядування та їх посадових осіб вирішують питання місцевого значення в межах Конституції законів України. Жителі громади здійснюють місцеве самоврядування безпосередньо шляхом визначених законом в формах виборів місцевих референдумів, місцевих ініціатив. Друге, ради громади, що є первинним суб'єктом місцевого самоврядування, наділеним повноваженнями. Третє, муніципалітети, виконавчі органи ради громади, не дивлячись на те, що в дослідженні обстоюється саме ця позиція, на нашу думку, запропонований підхід може бути застосований, накладений як на існуючу систему адміністративно-територіального устрою, так і на базовий, субрегіональний, районний, регіональний, обласний, на який посилається автор. На відгук доктора юридичних наук, професора Володиченка Віктора Валерійовича, завідувача кафедри міжнародного права та порівняльного правознавства Національного університету біоресурсів і природокористування України, зазначаю, що термін «правотворчість» є найбільш доцільним для вираження діяльності муніципальних органів щодо прийняття в установленому порядку нормативно-правових актів, адже окрім традиційних органів державної влади та органів місцевого самоврядування, які приймають більшість нормативних актів, існують такі суб'єкти, як народ, територіальні громади, державні та недержавні організації. Соціальна правотворчість, являючи собою певний шаблон поведінки, є нічим іншим, як правилами, виробленими суспільством, групою людей у процесі їх життєдіяльності. Виходячи з цього, соціальна нормотворчість, як система уявлень, що поділяється членами соціальної групи, включає і правову нормотворчість, яка реалізується через правотворчість. Завдяки конкретній ініціативі суб'єктів правотворчості, їх цінності, ініціативі та досвіду відбувається трансформація накопиченої та проаналізованої соціальної поведінки в норми права. На відгук доктора юридичних наук професора Каледія Анатолія Миколаєвича, головного наукового співробітника відділу науково-правових експертиз, хотів би зазначити, що очікується, що після російсько-української війни муніципальна правотворчість повернеться у довоєнний стан повноцінних процедур прийняття актів органами місцевого самоврядування та прийняття на службу, оголошення конкурсів, спеціальних перевірок, подання декларацій тощо. Це може стати одним із тригерів розвитку муніципальної правотворчості та має бути враховано в контексті прогнозувань та очікувань муніципальної правотворчості в різних контекстах. На наше переконання, готовність до цих процесів може дозволити уникнути принципових помилок та неточностей.
На відгук доктора юридичних наук професора Сухоноса Володимира Вікторовича, завідувача кафедри фундаментальної юриспруденції та конституційного права Навчального інституту права Сумського державного університету. В представленому дисертаційному дослідженні обґрунтовується думка, згідно з якою поняття нормотворчості є більш широким поняттям, ніж правотворчість, і включає в себе формування всіх соціальних норм, прав і поведінки релігійних, корпоративних тощо в суспільстві. Застосування терміну державна правотворчість та муніципальна правотворчість у нових умовах дозволяє переосмислити ці дефініції, уникнути обмеженості радянського коридору щодо терміну правотворчість шляхом збільшення ролі громадянського суспільства. Муніципальна правотворчість, як різновид нормотворчості, є завершальним етапом формування норм права, правоутворення, у процесі якого ініціативи учасників правовідносин реалізуються у правову реальність у вигляді прийнятих правил поведінки, нормативних актів, встановлюється правопорядок на вигідних для територіальної громади умовах. Вбачається, що саме термін правотворчість є найбільшим прийнятним для виокремлення діяльності муніципальних органів щодо прийняття в установленому порядку нормативно-правових актів. Адже окрім традиційних органів державної влади та органів місцевого самоврядування, які приймають більшість нормативних актів, існують такі суб'єкти, як народ, територіальна громада, державні та недержавні організації. З іншими зауваженнями згоден, врахую в подальшій роботі. Так, дякую, Олег Володимирович. Сідайте. Так. У нас наступає стадія виступів офіційних опонентів. Так, вони в послідовності Баймуратов, Батанов, Янчук, але я прошу надати першому, якщо не буде заперечення, першому Янчуку Артему Олександровичу, заступнику керівника апарату Верховної Ради України, доктору юридичних наук, професор, заслужений юрист України, тому що дуже багато державної роботи і він знайшов час. Ми вас вітаємо, Артем Олександрович. Ми надаємо вам першому слово як опоненту. Далі буде Міхал Саныч Баймуратов і Олександр Васильович Батанов. Будь ласка. Так, дякую, Юрій Олексійович. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, шановні залучені особи, шановний Олег Володимирович, в першу чергу дякую за можливість сьогодні долучитись до цього наукового заходу. Це можливість поспілкуватись, обговорити наукову проблематику і побачити, хоч і онлайн, але тих, кого давно не бачу. На сьогоднішній день хотів би зазначити, що дуже важлива тема і актуальна була розглянута, окреслена і досліджена Роговенком Олегом Володимировичем. Це муніципальна правотворчість в Україні в умовах децентралізації державної влади. Шановний здобувач тут зачепив дві дуже важливих проблематики. В першу чергу це правотворчість, і друга проблематика – це децентралізація державної влади. Тобто і на першу, і на другу тему описано, написано, досліджено все достатньо багато, але вони є такими комплексними і системними, що є ще що досліджувати, вивчати, аналізувати, дискутувати і приходити до якихось висновків. Правотворчість підтверджується і тим, зокрема, що в поточному році, в цьому році, на День Незалежності, 24 серпня, парламент прийняв закон про правотворчі діяльності, який був проєктом закону 5707, а став законом 3354, про що я зазначу трошки пізніше, і окремі аспекти даної нормативної бази були окреслені в дисертаційному дослідженні. Важливим також це дослідження є з точки зору того, в яких умовах воно здійснювалося, в яких умовах воно... Ми зараз слухаємо ці результати. Це умови повномасштабного вторгнення, воєнного стану, який вже багато разів продовжувався. Тобто, не дивлячись на такі, скажімо так, негативні аспекти, негативні підстави, все рівно ця тематика є актуальною, на мою точку зору, і заслуговує на нашу увагу. Що стосується самої структури дисертаційного дослідження, то вона складається з вступу, чотирьох розділів, висновків, додатків, списку використаних джерел і сама обрання структури, назви, про яку я вже зазначав, вони відображають її зміст, що в свою чергу свідчить про досягнення сформованої мети та поставлених автором завдань.
Окреслена проблематика, мета, завдання. Вони були відображені в відповідних публікаціях дисертантом. 27 основних наукових робіт. Всі вони стосуються прямо чи посередковано цієї проблематики. В них відображаються основні базові положення, які сформовані у відповідній дисертації. Наукова новизна відображає особистий внесок автора в дану роботу. І серед найбільш вагомих результатів, ті, зокрема, на яких хотів би зупинитися окремо і заслуговувати нашу з вами увагу, це наступні. Тобто в даному випадку досліджується співвідношення понять муніципальна нормотворчість і правотворчість. Це сміливий такий внесок автора, тому що це поняття дуже дискусійне, співвідношення цих понять по-різному застосовується, по-різному ставляться до того, що є ширшим, що є вужчим, а що включає одне в одному. Однак, тим не менше, автор сформував своє бачення, і в цьому вбачається його наукова новизна. Запропонований так само поділ муніципальної правотворчості на три категорії: ординарну правотворчість органів місцевого самоврядування, партисипативну правотворчість і спеціальну муніципальну правотворчість. Також автором наведено характеристику та групи принципів муніципальної правотворчості. Виокремлено 5 основних етапів генезу встановлення розвитку муніципальної правотворчості на території України. І запропоновано структуру Кодексу безпосередньої правотворчості територіальної громади на місцевому рівні. Це базові основні, на мою точку зору, положення наукової новизни, однак не вичерпні. Тому що наукова новизна в даних аспектах міститься і в інших положеннях дисертації. Як я вже зазначав, в повністю висвітленні і сформовані в дисертаційній роботі положення висновки і рекомендацій в опублікованих працях автора, які не тільки містяться в відповідних фахових джерелах України, а й міжнародних джерелах. Що безумовно реферат дисертації відповідає встановленим вимогам, відображає сутність зміст дисертації і наявна ідентичність основних наукових положень, наукового внеску автора. Тим не менше, не дивлячись на позитивні аспекти даної роботи, як і будь-яке наукове дослідження, виконане на актуальну тему, на тему злободенну, воно містить певні дискусійні положення. Ці дискусійні положення не впливають негативно на зміст цієї дисертації. Вони спрямовані на покращення, на дискусію, на вироблення відповідних спільних наукових бачень. Я деякі з тих положень, які сформовані мною висновки і надіслані на адресу спеціалізованої вчені ради, були сьогодні вже озвучені як у виступі шановного Олега Володимировича. Деякі зауваження є подібними до тих, які були вже сьогодні озвучені, або подібні до питань, які були озвучені, на які були надані відповіді. Тому я не буду на них зупинятися детально, але на деяких хотів би звернути увагу. Це перше і друге. Хотів би зазначити, що завжди приємно, коли робота є системною, змістовною, комплексною. Тоді і є про що написати і позитивно, і є про що подискутувати. Так, тому, повертаючись до зауважень до окремих положень дисертації, хотів би звернути увагу на наступні. Як я вже казав, структура дисертаційного дослідження складається з переліку вступу, розділів, і вони, які діляться на відповідні підрозділи. Однак, на нашу думку, тут певним чином порушений баланс структурних елементів, тому що окремі розділи містять значно ширшу кількість підрозділів дисертаційного дослідження.
Це перше. Друге, в списку використаної літератури наводиться, як я вже зазначав, проєкт закону 5707, це про правотворчу діяльність. Даний закон був прийнятий 24 серпня, проєкт закону був прийнятий, він став законом. Однак в самій дисертації не міститься його системний і ґрунтовний аналіз. Тобто наводяться дійсно окремі положення проєкту закону, однак ґрунтовного аналізу самого закону, вже положень закону, не міститься. Натомість, це є позитивним також внеском, дисертант аналізує інші проєкти закону, зокрема проєкт закону про нормативно-правові акти, які були так само прийняті парламентом. Однак на ці закони були в свій час накладені вето президента. Тобто в даному аспекті, на нашу думку, робота б суттєво виграла, якби в межах цього дисертаційного дослідження був окремі розділи або підрозділи були присвячені безпосередньо закону про правотворчу діяльність і, можливо, його в межах цього структурного елементу дисертаційного дослідження співвідношення з іншою нормативною базою, основою, яка було до його прийняття. Так само, якщо досліджувати муніципальну правотворчість, на мою думку, було б варто звернути увагу на окрему базу, яка сформована на правові позиції, на правові положення, на доктринальні, в тому числі положення, які сформовані Конституційним судом. Це, хоча окремі з них зазначаються в роботі, я би так само використовував рішення Конституційного суду номер 7 РП 2009. Це справа про скасування актів органів місцевого самоврядування. На мою думку, робота б так само від цього виграла, адже окремі положення, які застосовані в цій роботі, вони містять певні системні речі, а правові позиції використовуються до сьогоднішнього дня, як в діяльності органів місцевого самоврядування, так і в діяльності певних правотворчих і правозастосовних органів. Так само хотів би зазначити на ще одному вступі дисертації, далі по тексту в деяких частинах, в своєму відгуку я зазначав певні сторінки, наводиться поняття децентралізація влади. Розуміючи, що це поняття є дискусійним, на думку, автор міг би обґрунтувати його і порівняти з поняттям децентралізація державної влади. Адже децентралізація влади означає, саме поняття децентралізація означає передання або делегування певної влади, тоді виникає питання кому. Адже в даному випадку децентралізація відбувається саме державної влади і її делегування на місцевий рівень відповідним органам місцевого самоврядування. Ще на одному хотів би зупинитись увагу, це те, що на сторінці 16-й, дискусійним та таким, що потребує додаткового обґрунтування з точки зору автора дисертаційного дослідження. Зокрема, міститься твердження, що органи місцевого самоврядування є або відносяться до інститутів громадянського суспільства. Тобто тут можна застосовувати різні наукові підходи до даної точки зору, до даного твердження. Все-таки більш вдалим, на нашу думку, вбачається, коли до інститутів громадянського суспільства відносять певні громадські організації, професійні творчі спілки, організації роботодавців, релігійні організації і так далі. А самі органи місцевого самоврядування, вони є певним елементом органів публічної влади в його загальному широкому розумінні. Тому хотілося почути точку зору автора дисертаційного дослідження так само на це питання. На інших питаннях, як я вже сказав, вони були або озвучені авторами, я почув на них відповідь під час його виступу і доповіді, або вони були в межах питань, поставлені іншими учасниками сьогоднішнього заходу, тому на них зупинятися не буду.
Хотілося б сказати, що не дивлячись на вказані певні дискусійні моменти в цій, виключно рекомендаційний характер, не є суттєвими, тому що не змінюють значення цієї роботи і не заперечують, безумовно, загальну позитивну оцінку дисертаційного дослідження Роговенка Олега Володимировича, яке містить і наукову новизну, і має теоретико-методологічну і практичну цінність. Хотілося б так само зазначити, що робота, на мою думку, є актуальною, ще раз підкреслюю, самостійно виконаною і завершеною з точки зору наукового дослідження. Має теоретичне та практичне значення. Сам зміст дисертації та реферату, відповідає паспорту спеціальності 12.002 «Конституційне право, муніципальне право». А всі положення дисертації, воно достатньо повні відображені в його публікаціях. Робота, якщо узагальнювати мій виступ і відгук, який був надісланий на адресу спеціалізованої вченої ради, робота за змістом, актуальністю, оформленням та підходами до вирішення наукових проблем, теоретичним та практичним значенням отриманих результатів на тему «Муніципальна правотворчість в Україні в умовах децентралізації державної влади» відповідає вимогам порядку присудження та позбавлення наукового ступеню доктора наук, затверджене Кабінетом Міністрів, а я, автор, Роговенко Олег Володимирович, заслуховує на присудження наукового ступеня доктора юридичних наук за спеціальністю 12.002 «Конституційне право, муніципальне право». Дякую. Ми вам дякуємо, Артеме Олександровичу. Так, тепер, будь ласка, Олег Володимирович, дайте відповіді на зауваження, які надав цей. Дякую опонентові, доктору юридичних наук, професору Янчуку Артему Олександровичу, за опанування моєї дисертаційної роботи, за наданий позитивний відгук, за вказані дискусійні положення. На деякі з них хотів би надати відповідь, а саме які ви зазначали тільки що. Ну, щодо першого зауваження, я погоджуюся концептуально із підходом щодо необхідності дотримання балансу структурних елементів дисертації. Зауважимо, що під час опрацювання основної частини наукового дослідження із теоретичними та практичними розділами, підрозділами, передусім приділялася увага, щоб кожен з елементів присвячувався окремій задачі дослідження, дотримуючись обов'язкової вимоги до дисертації, повній відповідності темі і змісту. Тому з урахуванням змісту розподілу формувалися і інші структурні елементи. Таким чином і виникла подібна диспропорція, яка, на наш погляд, була компенсована мінімалізацією ризиків отриманої неточної та суперечливої інформації. Додатково слід відмітити, що в пункті 12 вимог до оформлення дисертації, затверджених наказом Міністерства освіти і науки України від 12.01.2017 року номер 40, зазначено, що до додатків може включатися допоміжний матеріал, необхідний для повноти сприйняття дисертації. Таким чином встановлюється право розмістити таблиці, в тому числі в додатках, на нашу думку, розміщення таблиць по тексту дисертації посилюють їх візуалізацію та практичну користь. Щодо другого зауваження, вважаємо друге зауваження також цілком слушним, та погоджуюсь із його змістом, зазначимо, що текст дисертації було завершено близько півроку тому, і весь цей проходили необхідну процедуру перед записом та рецензування, що вплинуло на актуальність окремих положень тексту дисертації. Поряд із цим надані зауваження гарантовано будуть враховані подальшій науковій діяльності. Щодо третього зауваження, погоджуюся з тим, що в загальному переліку літератури варто було б зафіксувати посилання на дане рішення Конституційного суду України. Поряд із цим на сторінці 224 дисертаційного дослідження є вказівка на дане рішення в контексті нормативного та ненормативного характеру муніципальних актів.
Надані зауваження гарантовано будуть враховані дисертантом подальшої наукової діяльності. Поряд із цим хотілося зауважити, що предметом даного дослідження стали рішення Конституційного суду у справі за конституційним поданням 57 народних депутатів України щодо відповідності Конституції України, конституційності Закону України про всеукраїнський референдум від 26.04.2018 року, номер 4/2018, рішення Конституційного суду України номер 6/20.05.5 від жовтня 2005 року. Також справи 2005 року у справі про конституційні подання 60 народних депутатів України про офіційне тлумачення положень частини 1 статті 103 Конституції України в контексті положень її статті 5, 156 та за конституційним зверненням громадян Галайчука, Кислої, про офіційне тлумачення положень 2, 3, 4 статті 5 Конституції України. Щодо четвертого зауваження, хотілося б висловити наступні міркування. Висловлюючи вдячність Артему Олександровичу за увагу до цього питання, хочу зауважити, що застосування дефініції децентралізації державної влади розглядалось як альтернатива поняття децентралізація влади. Поряд із цим було надано перевагу універсальному підходу з метою дотримання принципу юридичної визначеності, вживання єдиної термінології та приведення її у відповідність до термінології Конституції України, законів України, про місцеве самоврядування в Україні, про місцеві державні адміністрації, про центральні органи виконавчої влади. Наприклад, в законі про центральні органи виконавчої влади відсутнє слово «державні». Тому було вирішено вживати поняття «децентралізація влади». Щодо восьмого зауваження, погоджуюсь із поясненням опонента щодо змісту понять інститут громадського суспільства та проведення реформи та контрреволюційного сприйняття викладення даного дисертаційного положення. Додатково звертаємо увагу, що в дисертації зазначено поняття застосовується з метою підкреслити необхідність узгодження діяльності держави та органів місцевого самоврядування із інститутами громадського суспільства у взаємодії з інститутом громадянського суспільства. Для вирішення цієї проблеми пропонується розробити інтегративну концепцію вдосконалення правотворчої форми діяльності органів місцевого самоврядування муніципальної правотворчості, яка виходить із необхідності впровадження європейських принципів публічної адміністрації, насамперед децентралізації влади та парадигми застосування публічно-сервісного права. Сервісного права. З іншими зауваженнями згоден, врахую в подальшій роботі. Все у вас так? Так. Шановний Артем Олександрович, ви задоволені відповіді здобувача? Так. Шановний Олег Володимирович, дякую за надані змістовні, ґрунтовні відповіді на ці дискусійні питання, які були озвучені. Задоволений, позиція не змінилася відносно того, що робота заслуговує на присудження наукового ступеня доктора юридичних наук і має завершений вигляд. Ще раз дякую і відповіді ми задоволені. Дякую. Ми вам теж дякую. Так, шановні колеги, тепер слово надається опонентові доктору юридичних наук, професору Михайлу Олександровичу Бальмуратову. Чуєте нас? Так, да, чую. Будь ласка. Так, шановні члени спеціалізованої вченої ради, насамперед я хочу привітати вас з початком роботи нашої спеціалізованої вченої ради. Бажаю вам такої творчої наснаги щодо остепеніння кандидатів, які хочуть здобути і ступінь доктора філософії у сфері права і доктора хабілітата. І нам перед нами стоїть велике завдання щодо того, і я вважаю, що ми з цим завданням справимося. Відносно докторської дисертації Олега Володимировича Роговенка. Я не случайно спросив, хто був науковим консультантом, бо мені зразу ж почало срізати слух,
коли він почав говорити про парадигму адміністративного права. У нас сьогодні дисертаційна робота по муніципальному праву. Ми поважаємо адміністративістів, і це є дійсно право управління, але ми повинні розуміти, що сформувалася, виникла і вже легалізована окрема галузь національного права – це муніципальне право, і звідси від цього ми будемо танцювати. Треба сказати, що тема дисертаційного дослідження є дуже важливою. Вона є важливою не тільки у період мирного часу, а й у період тоді, коли територіальні громади знаходяться сьогодні в різних правових режимах, коли є і наявність національної юрисдикції на території їх існування, коли є загроза воєнного вторгнення на них, коли здійснюється ворожа окупація території супротивника, і сьогодні після звільнення таких територій, а також в післявоєнному відродженні громад та їх територій, це така неосяжна проблематика, яку ми сьогодні самі для себе ще не уявляємо. Бо тільки відновлення територіальної громади як такої, це фактично сьогодні вважається за космічне завдання, бо людей нема, і великі питання щодо повернення людей у порушені міста, у порушені селища і так далі. Ну, саме в цих умовах зростає роль і значення муніципальної правотворчості, що виступає іманентною нормативною основою, основоположним праксологічним засобом реалізації та універсальним технологічним методом організаційної та організаційно-правової діяльності органів місцевого самоврядування держави в умовах от таких наведених нами вище режимів. Я хочу сказати, що всі позитивні моменти вже вказано у моєму відзиві, які розміщено в інтернеті, яким володіють члени спеціалізованої вченої ради. Тоді я хочу свою основну увагу зосередити на відповідних зауваженнях, що не тільки підкреслюють відповідні недоліки дисертаційного дослідження, але і наявність відповідних питань, що є предметом для активної наукової дискусії. І тоді поряд з позитивною оцінкою результатів дослідження і визнанням високої наукової та практичної цінності дисертаційної роботи Олега Володимировича Роговенка, належного рівня її наукової новизни, вважаємо, що низка положень, що є наявні в роботі, потребує додаткового обґрунтування. І до них відносяться саме такі. Досліджуючи актуальні питання проблематики дисертації, автор не проаналізував фундаментальне докторське дослідження Руслана Чорнолуцького «Феноменологія нормопроектної діяльності в конституційному праві України. Питання теорії і практики», що була захищена у 2018 році і було присвячено нормопроектуванню як в сфері конституційного, так і муніципального права, а також теоретичне дослідження Тараса Дідича «Нормопроектування. Теоретико-правовий аспект» 2006 року. Звідсиля ним не враховано новітні досягнення вітчизняних дослідників в сфері муніципальної нормотворчості, хоча, як вже зазначав професор Янчук, саме на основі цих досліджень і був розроблений
новий прийнятий закон про правотворчу діяльність. Далі, я вважаю, що якби це було вивчено, то це б знайшло свій вираз у відсутності окремого підрозділу дисертації, що мав би бути присвячений стадії або етапу муніципального нормопроєктування як однієї з найважливіших інтелектуальних стадій етапів у муніципальному нормотворчому процесі. Далі, основоположні положення відносно обґрунтування об'єктивного характеру і необхідності муніципальної нормотворчості розглядається автором, по-перше, без врахування біховіористичної діяльності цього фактору, тобто, по-друге, автор не враховує стратегічне значення індивідуальних, індивідуально-групових, колективних інтересів, які активно продукує територіальна громада, а також, по-третє, обов'язковий характер їх врахування в муніципальної нормотворчості органів місцевого самоврядування, що сформовані самою громадою, на які повинні виступати від її імені та діяти в її інтересах. Далі, процес муніципальної нормотворчості розглядається автором механістично, у схоластичному ключі, повідкидаючи психолого-праксеологічну складову цього процесу, що демонструє його вирішальну роль в нормативізації процесу соціалізації людини в межах територіальної громади, у формуванні її атитюдів як форм правової поведінки та виборі габітусів як практичних форм життєдіяльності, він зводить цей багатогранний і складний соціально-процедурний та поведінково-діяльний процес до рівня суто технологічного, тобто такого, що не спирається на екзистенційні потреби локального соціуму, а це робить муніципальну правотворчість безмістовною та безглуздою. Далі, деякі міжнародно-правові акти в сфері місцевого самоврядування, що використовуються автором, зокрема, Хартія про участь молоді в муніципальному та регіональному житті 94-го року, досліджуються без врахування їх суттєвого оновлення. Вже давно, більш 20 років, діє переглянута Європейська хартія про участь молоді в муніципальному та регіональному житті 2003 року. Розглядаючи досить детально в окремому розділі четвертому дисертаційного дослідження особливості реалізації муніципальної правотворчості у формах партисипативної демократії, яка по великому рахунку все ж є перспективною для України, автор не досліджує можливості профільної нормотворчості в умовах деліберативної, агональної, агрегативної демократії, що також стоять на порядку денному для запозичення територіальними громадами України та відповідним чином модифікують феноменологію муніципальної нормотворчості. Тобто, якщо б це було зроблено, ми б мали чітку перспективу розвитку муніципальної нормотворчості, і тоді можна було робити відповідні виставки, які б мали дійсну пользу для цього феномену. Далі, автор досить детально розглядає теоретичні аспекти формування феноменології муніципальної нормотворчості, але, на жаль, не пропонує відповідну процесуальну організаційну, процедурно-функціональну та методично-технологічну модель її забезпечення у вигляді відповідного процесуально-діяльницького ланцюжка в діяльності відповідних органів публічної влади, тобто органів місцевого самоврядування і інших суб'єктів, що відповідно супроводжуються і забезпечуються профільними нормативами. Ну, це зауваження співпадає з зауваженням професора Янчука, який зазначив, що автор не використовував вже діючий закон про правотворчу діяльність. Досліджуючи в розділі першому дисертації принципи муніципальної правотворчості, автор справедливо акцентує увагу на великій кількості таких принципів,
але все ж не називає серед них принцип повсюдності, тобто нормування, нормативізація, нормопроєктування та нормотворення в тих соціальних сферах, де може існувати та функціонувати територіальна громада та її жителі, члени громади. А також досить вузько розуміє принцип спроможності, обмежуючись тільки професійною спроможністю, тобто мається на увазі кадровий ресурс, хоча тут має бути додано питання загальної ресурсної спроможності в сфері муніципальної нормотворчості. Викликає нерозуміння позиція автора щодо найменування нормотворчості самоврядних структур та громади і її жителів-членів саме парципативною нормотворчістю. Вважаємо, що автор тут керувався тільки формально змістовним визначенням терміну «партисипаторна демократія», тобто демократія участі, але без врахування самодіяльність та самоврядних засад такої участі наведених суб'єктів у нормотворенні, що фактично виключає етап або стадію їх нормопроєктування. Далі, на наш погляд, не досить вдалою, тобто такою, що відповідає реаліям історичної ретроспективи, є назва підрозділу другого розділу другого дисертаційного дослідження «Становлення муніципальних органів України та їх правотворчості від стародавньої доби до другої половини ХХ століття». Ну, бо в період хоча б радянської влади фактично не існувало місцеве самоврядування, а звідси і муніципальні органи. Проте, завершуючи, варто наголосити, що вказані недоліки і наведені зауваження в основному вказують на дискусійні моменти або мають рекомендаційний характер і не є суттєвими та не заперечують загальну позитивну оцінку дисертації Роговенка як ґрунтовного дослідження, що містить наукову новизну та має теоретико-методологічну, а також практичну цінність. Отже, ми вважаємо, що за своєю структурою, обсягом та оформленням дисертація відповідає вимогам, що передбачені порядком присудження та позбавлення наукового ступеня доктора юридичних наук, доктора наук від 17 листопада 2021 року. Вона відповідає і новим вимогам, і відповідає такої наукової розумності. Реферат відповідає основним положенням роботи, а зміст дисертації та автореферату відповідає паспорту спеціальності 12.2002 «Конституційне право, муніципальне право». Тому ми вважаємо, що за змістом, актуальністю, оформленням, підходами до вирішення наукових проблем, теоретичним та прикладним значенням отриманих результатів, дисертаційна робота на тему «Муніципальна правотворчість в Україні в умовах децентралізації державної влади» відповідає вимогам пунктів 7, 8, 9 зазначеного порядку присудження наукового ступеня доктора наук, а її автор Роговенко Олег Володимирович заслуговує на присудження наукового ступеня доктора юридичних наук за спеціальністю 12.2002 «Конституційне право, муніципальне право». Дякую за увагу. Пані Мурато, мені здалося, що ви з Поднебесної виступаєте з таким ехом. Я давно говорив, що треба надіти вже слуховий апарат вам боромиться. Я завжди знаю, що ви скучаєте друг один за одним, так? Але у вас, Михайло Всеволодович, буде нагода виступити в порядку дискусії і покритикувати і не тільки здобувача, а вашого улюбленого друга та позитивного опонента по життю Михайла Олександровича. Так, будь ласка. Дякую опонентові, доктору юридичних наук, професору Баймуратову
Карпу Олександровичу за опанування моєї дисертаційної роботи, за наданий позитивний відгук, вказані дискусійні положення, на деякі з них хотів би надати відповіді. Щодо першого, слід зазначити, що частково погоджуюсь із зауваженням, зазначимо, що під час дослідження брався до уваги науковий доробок Тараса Олеговича Дідича, але у більш пізнішій праці 2012 року, що зазначено на 81-й сторінці представленої праці та відображено у списку літератури 151. Поза тим погоджуюсь із перспективою та необхідністю подальшого дослідження сучасних онтологічно-гносеологічних тенденцій у сфері муніципальної правотворчості. Висловлюючи вдячність за друге зауваження, сприймаючи його глибину та наставницький характер, зауважимо, що якраз послугувалися намаганню розглядати муніципальну правотворчість через призму біхевіористичного підходу, зокрема, приділяючи цьому питанню увагу в четвертому розділі. Представлене дослідження, серед іншого, присвячено тому, як члени громади повинні мати причину, щоб долучитися до самоуправління. Ця ідея стала основоположною для пропозиції щодо розробки кодексу безпосередньої правотворчості українського народу. Адже недостатньо бути свідомим, треба розуміти суть проблеми та потрібно знати, що саме робити. У цьому контексті вважаю особливо цінним ваше, Михайло Олександровичу, зауваження щодо стратегічне значення індивідуально-групових колективних інтересів, як активно продукує територіальну громаду. Щодо сьомого зауваження, варто зазначити, що принцип повсюдності розглядався в даному дослідженні через призму положення Європейської хартії місцевого самоврядування, що зазначено на сторінках 184 та 212 праці. Поза тим, висловлюємо вдячність за зауваження Михайло Олександрович, що свідчить про необхідність поглибленого дослідження цього питання. Щодо восьмого зауваження, тільки зазначимо, що в дослідженні партисипативна демократія розглядалась в широкому контексті, як участь громадян у процесі прийняття управлінських рішень, зокрема і на місцевому рівні. Поза тим, погоджуючи, що дослідження виграло, якби цей процес розглядався більш детально з позиції самодіяльно-самоврядних засад такої участі. З іншими зауваженнями згоден, бракую в подальшій роботі. Дякую, Олег Володимирович. Михайло Олександрович, ви задоволені відповіддю? Задоволений. Дякую. Так, сідайте. Так, шановні колеги, перед тим, як надам слово третьому опоненту, у нас наступна буде стадія обговорення, і прошу зібратися, взяти на увагу питання обговорення саме докторів наук з спеціальності 12.2.0, вони повинні обов'язково виступити, так? Та і інші члени спецради, і ми надамо слово і неофіційному опоненту доктору наук Запарі Степані Івановні. Зараз я надаю слово третьому опоненту, доктору юридичних наук, відомому муніципалісту, професору Потанову Олександру Васильовичу. Будь ласка. Дякую, Юрій Олексійович. Насамперед хотів би подякувати за запрошення виступити у вашій спеціалізованій вченій раді. Для мене це велика честь, тим більше, що ця робота цієї спецради починається з захисту докторської дисертації по муніципальному праву. Муніципальне право – це галузь права, яка динамічно розвивається, втім достатньо мало докторських робіт, і кожна з них є подією, тому бути залученим до такої роботи є дуже приємно і відповідально. Ну, підготовлений достатньо об'ємний таким дрібним шрифтом на сторінок 20 відгук, тому я з вашого дозволу не буду відтворювати повністю його зміст. Зупинюсь лише на деяких моментах, які, як на мене, характеризують актуальність роботи. По-перше, це те, що робота у фокусі процесів децентралізації. Я себе відношу до тих, хто достатньо позитивно оцінює відповідні процеси.
реформування сфери місцевого самоврядування та децентралізації державної влади, і той факт, що автор сфокусував предмет дослідження саме проблеми муніципальної правотворчості в цьому контексті, є безумовно позитивом. Другий момент, на який я хотів би звернути увагу, на це сьогодні взагалі не звертали увагу, це питання функції місцевого самоврядування. Будь-хто, хто знайомий з теорією управління, розуміє, що саме функції детермінують структуру системи, і тільки тоді, коли є реальними функції, тоді, власне кажучи, система починає працювати. Тому, що б ми там собі не намалювали, яку б модель місцевого самоврядування з точки зору структури не намагались сформувати, якщо ця система не здійснює відповідні функції з точки зору їх сутності, змісту і форми, то вона приречена на деградацію. В цьому плані, безумовно, функція муніципальної правотворчості є однією з найважливих стрижневих. Третій момент – це, мабуть, питання, пов'язані з муніципальними правами людини. Тут достатньо багато в цій роботі присвячено питанням і як ординарного функціонування, так і, відповідно, безпосередньої демократії. І в цьому плані, безумовно, проблематика муніципальних прав людини, насамперед права на участь у місцевому самоврядуванні, як стрижневого права, є важливим. Четвертий момент – це питання, які пов'язані з модернізацією адміністративно-територіального устрою. Нарешті, відповідне питання, відповідне проблематика на практиці зрушилась після кількох десятиліть повної стагнації в цій сфері. І в цьому плані дуже добре, що дисертант з цієї точки зору розглядає відповідні проблеми. І нарешті, мабуть, останнє таке, на що б хотів би звернути увагу, це питання одного з видів муніципального правотворчого процесу, це муніципальний статутний процес. Достатньо багато уваги сьогодні цим питанням було вже приділено увагу, і великим позитивом є те, що дисертант не лише знайомився по конспектах, власне кажучи, з відповідною тематикою, а є активним учасником муніципального статутного процесу на його територіальній громаді. Командуйте. Продовжуємо і будемо по ситуації, мабуть, треба буде зробити перерву, ми її зробимо. Безпековій місії знаходиться за стіною. Давайте ми помоніторимо, або ми зробимо перерву. Тому що оце ситуація, пов'язана з статутами територіальних громад, вона, мабуть, найбільш рельєфно реалізує сутність, зміст, реальність як місцевого самоврядування, так і муніципального права. По великому рахунку, принаймні це моє глибоке переконання, тільки тоді, коли в Україні в наших територіальних громадах з'являться реальні, справжні статути територіальних громад, тоді з'явиться, власне кажучи, муніципальне право. Без цього, я перехожу, власне, та я вже і планував перейти до зауважень, тому що всі інші атрибути відгуку, вони є, і кожен може з ними ознайомитись, тому я зверну увагу на наступні моменти, які, як на мене, мають дискусійний або декуди і концептуальний характер. Перше, це погоджуючись з автором в частині щодо необхідності формування сучасної системи категорії муніципального права та його висновком, що поняття муніципальна влада серед них є одним з найбільш універсальних, втім вважаємо спірним авторське бачення поняття муніципальна влада як тотожного поняттю влада органу місцевого самоврядування. Це відповідні сторінки дисертації. Як на мене, за такого підходу ігнорується та нівелюється аксіологічна, онтологічна, гносеологічна, суб'єктна, об'єктна і функціональна
теологічна основа муніципальної влади з точки зору, по-перше, процесів формування муніципального права як самостійної галузі права, по-друге, формування та реалізації правосуб'єктності територіальних громад, по-третє, їх ролі в вирішенні питань місцевого значення, по-четверте, реалізацію та захисту муніципальних прав людини. Друге питання, чи друге зауваження, дискусійним та дещо спрощеним є авторський підхід щодо розуміння поняття муніципального права як права місцевого самоврядування. Тут ви не перший, мабуть, не останній, дуже поширена ця думка, але, як на мене, ви тут повторюєте певні такі штампи, які характерні для адміністративного права, де тривалий час вважали правом державного управління. Благо, що там подолали цей стереотип в муніципальному праві, тут топчеться на одному місці. І мені здається, що ви тут робите певну помилку, принаймні аргументуємо цю дискусійність цього підходу тим, що інститути муніципального права є синтезом правонормотворчості територіальних громад, народу, загалом і держави. Однак у системі місцевого самоврядування на будь-яких етапах його розвитку, будь-то в додержавний період, так і після зародження держави, поширеним явищем була і є наявність власних унікальних та специфічних джерел, які не лише приймаються шляхом ухвалення власних нормативних актів, так званих муніципальних хартій, статутів територіальних громад, а насамперед формування та реалізації муніципальних традицій, історичних, соціальних, економічних, духовно-культурних, географічних, етнонаціональних, релігійних тощо, врахування яких має суттєве, а подекуди і визначальне значення в процесах встановлення муніципалізму, реальної муніципальної демократії, муніципального права, що має колосальне значення в процесах муніципальної правотворчості. Третє, ми повністю поділяємо запропонований в дисертації підхід щодо важливості використання історико-правового методу при дослідженні генезису муніципальної правотворчості, правового статусу правотворчих муніципальних органів. Безумовно, використання історичного методу є вкрай важливим. Втім, ви, приділяючи на сторінках своєї дисертації, цим питанням ви приділяєте два підрозділи, це 2.2, 2.3, то ви розглядаєте дуже багато таких історичних проблем встановлення муніципальних та місцевих органів влади в Україні в різні періоди. В той же час доволі фрагментарно, як на мене, епізодично розкриваєте особливості муніципальної місцевої нормотворчості. Тобто, власно кажучи, якщо ви взяли вже історичну частину, історичний метод застосовувати, то, власно кажучи, варто було б не просто про історію місцевого самоврядування, а про історію муніципальної правотворчості. Тут якраз, мені здається, є ще поле для того, щоб ви продовжували відповідні дослідження. Четверте. Розглядаючи питання правосуб'єктності адміністративно-територіальних одиниць в контексті ефективного забезпечення муніципальної правотворчості підрозділ 3.2 дисертації, автору варто, на моє переконання, було звернути увагу на концептуальні проблеми з визнання територіальної громади юридичною особою публічного права. Певною мірою це пересікається з тим зауваженням, питанням, які вже мали сьогодні під час дискусії, попри неоднозначне ставлення до відповідного питання вітчизняній правовій доктрині та колі політичних правових експертів, це питання, як на мене, принаймні є одним з ключових, якщо не найважливішим у контексті конституціоналізації правосуб'єктності громади як одиниці місцевого самоврядування та одиниці адміністративно-територіального устрою, отже, важливим в аспекті забезпечення муніципальної правотворчості. На відміну від усталеної зарубіжної практики конституційної регламентації статусу первинних суб'єктів місцевого самоврядування як юридичних осіб, а в цьому є підтвердження досвід усіх країн членів Європейського Союзу, вітчизняне конституційне і цивільне законодавство не містить подібних норм та принципів. В цьому плані позиція і аргументація автора потребує конкретизації, принаймні, враховуючи особливо його відповіді під час дискусії, є доволі таки вразливо. І останнє зауваження, на мене,
мене важко погодитись із пропозицією автора щодо необхідності розробки та прийняття Кодексу безпосередньої правотворчості українського народу. На нашу думку, кодифікація нормативних актів, пов'язаних з формами безпосередньої участі територіальних громад у вирішенні питань місцевого значення, які в цілому кодифікація муніципального законодавства є вкрай складним і в нинішніх умовах доволі сумнівним з точки зору практичної доцільності. Це підтверджує відповідний зарубіжний досвід, принаймні відомі нам кодекси, які звуться саме муніципальними кодексами або кодексами законів про місцеве самоврядування. Це є муніципальний кодекс Південно-Африканської республіки 2000 року, кодекс про місцеве самоврядування Філіппін 1991 року. Більш нам невідомі акти, окрім тих, які є у суб'єктів там Федерації Сполучених Штатів тощо. Також варто згадати доволі таки невдалий досвід кодифікації законодавства про місцеве самоврядування в Грузії, який за своїм предметом доволі таки схожим з нашим законом про місцеве самоврядування, але він достатньо критично оцінюється і з боку європейських інституцій, і, власне кажучи, грузинські експерти дуже критично ставляться до цієї практики. Тому, враховуючи оцей досвід, як на мене, варто звернути увагу не на проблеми, не на ускладнення цього нормативного процесу шляхом кодифікації, а навпаки на прийняття доволі таких компактних законів, зокрема про територіальні громади, про самоврядування на рівні району, області і, власне кажучи, особливо це розвиток статутів територіальної громади, це певною мірою приведе до динаміки, а не навпаки до консервації муніципального правотворчого процесу. Дані зауваження, як я вже зазначав, мають не лише дискусійний, рекомендаційний, а й концептуальний характер, втім вони не впливають на загальну позитивну оцінку докторської дисертації Володимира Роговенка за всіма атрибутами, які пред'являють, і вимогами, які пред'являються до дисертаційних робіт такого рівня, вона відповідає відповідним урядовим документам, які регламентують відповідний порядок підготовки і захисту. Тому щодо реферату робочий, то він на мене адекватно відтворює відповідну роботу. Тому можна зробити загальний висновок, що дисертація на тему муніципальна правотворчість в Україні в умовах децентралізації державної влади є завершеною кваліфікаційною науковою працею, в якій отримали відповідні нові результати. Дисертація і реферат відповідають відповідним встановленим вимогам, а також паспорту спеціальності 12002 конституційне право, муніципальне право, автор дисертації Роговенко Олег Володимирович за результатами захисту заслуговує на присудження наукового ступеня доктора юридичних наук за спеціальністю 12.2 конституційне право на спеціальне право. Дякую, Олександр Васильович. Олег Володимирович, будь ласка, зосередитися на основних відповідях. Дякую опонентові, доктору юридичних наук, професору Бартанову Олександру Васильовичу, за опанування моєї дисертаційної роботи, за наданий позитивний відгук, за вказані дискусійні положення. На деякі з них хочу надати відповідь. Щодо першого і частково другого зауваження, позитивно сприймаючи їх контекст, зауважимо, що ми розуміємо під муніципальною владою систему владних відносин, у рамках якої реалізуються функції і повноваження місцевого самоврядування, а що має пряме відношення до діяльності органів місцевого самоврядування в контексті прийнятого нині на нормативно-правовому рівні поняття. Розмірковуючи над даним зауваженням, маю відмітити, що воно має поштовх до розвитку ідеї про те, що муніципальна влада є різновидом не тільки публічної, одночасно з державної влади, а й соціальної. Але яка діє в межах місцевого співтовариства, територіального колективу,
реалізується від його імені безпосередньо або органами та посадовими особами місцевого самоврядування і ґрунтується на нормах права, маю визнати, що в подальшому вбачаю перспективу розвитку питання в такому ключі, за що дякую Олександру Васильовичу. Відповідаючи на п'яте зауваження опонента, хочу звернути увагу на два моменти, в яких в тому числі пов'язана пропозиція щодо розробки кодексу безпосередньої правотворчості українського народу. По-перше, кодифікація є різновидом правоустановчого процесу. Якщо результатом поточного законодавства є утворення окремих законодавчих актів, то кодифікація впорядковує значну частину чинного законодавства, об'єднуючи їх у певній галузі права, змінюючи, доповнюючи і перетворюючи ефективність кодифікованого акта, багато в чому залежить від того, чи зможе законодавець врахувати об'єктивні тенденції розвитку відносин, які є предметом регулювання такого акта, як їх динаміку. З даної точки зору існує потреба саме передусім розвитку муніципальної правотворчості як спроможності територіальної громади до самоуправління. З цієї позиції вважаємо важливим другий аргумент, що пов'язаний із розвитком соціально-практичного аспекту участі громади в самоуправлінні. Вбачається, що це може бути своєрідним укрупненим блоком законодавства, який забезпечує більш чітку побудову систему нормативних приписів в частині правотворчості українського народу, що забезпечує більшу доступність, розуміння, правосвідомість та культуру правотворчості. З іншими згоден, врахую в подальшій роботі. Дякую, Олександр Володимирович. Олександр Васильович, так, ви задоволені. Дякую. Ми основну процедуру виконали. Так, у нас зараз наступна стадія – це обговорення. Обговорення і обов'язково, бажано та обов'язково, щоб виступили докторів наук саме другою спеціальністю. Так? І я хочу надати слово колегі активніші, так? Роман Сергійович Мельник, ви готові? Да, я тут. Я тут. Да. Да, будь ласка, давайте коротко, ви знаєте, у нас яка ситуація зараз, так? Да. Шановні колеги, як чутно, нормально все? Да, да, шановні колеги, дякую вам за всім і нашому здобувачу за цікавий запис. Було цікаво дійсно послухати нові тенденції розвитку муніципального права і відповідної проблематики. Я хотів би підтримати своїх колег-опонентів, які дали розгорнені коментарі цього приводу, тому однозначно можна зробити висновок про те, що я буду підтримувати роботу. А в контексті того, що, можливо, декілька буквально слів, що Михайло Олександрович сказав, в контексті того, що ми розмовляємо про конституційне право, а не про адміністративне, але не можна сказати про адміністративне, зрозуміло. Що. І в цій частині, мені здається, що тема доволі складна, тому що, очевидно, що тут є поєднання норм конституційного права і адміністративного. І одне без одного, на щастя чи на жаль, не може існувати. Тому мені б хотілося, можливо, побачити в роботі аспекти, які стосувалися більш практичних аспектів безпосередньо правотворчої діяльності, можливо, питань таких, як визначення або перевірка правомірності актів органів місцевого самоврядування, питань узгодження актів місцевого самоврядування із стандартами Європейського Союзу, таке інше. Тому це в контексті певних моїх очікувань і побажань на майбутнє. Так, в цілому, безумовно, роботу варто підтримати, здобувача підтримати. Дякую за цей приємний день, науковий день. Дякую. Дякую, Роман Сергійович. Професор Бабін просить слово і жалується на поганий зв'язок. Дійсно, і нам написала ще Ольга Вікторовна Стрільцова, наш чат, що не може і камери включити, і надасть письмові рекомендації та своїм думку. Так, дуже поганий зв'язок. Борис Володимирович, будь ласка. Борис Володимирович, ви нас чуєте? Будь ласка, ми вам слово даємо в порядку дискусії. Ми не чуємо вас. Зараз мене чути? Чути. Добре.
Тоді я повністю підтримую дисертанта в його бажанні отримати нові пізнання в сфері муніципального права. Я вважаю, що тематика пов'язана от з межою адміністрування, нормотворчості, дискреції владних повноважень муніципального виміру є надважливою в багатьох вимірах. Не лише стосовно відповідних європейських та міжнародних стандартів, але й стосовно відповідних гарантій щодо прав людини та громадянина, які мають надавати муніципальні структури, і загалом щодо тієї межі, де завершується суспільство і де починається влада. Це найважливіше питання, бо фактично муніципальні структури часто розглядаються водночас як система, що може обмежити права людини, але з іншого боку, як така система, що є носієм і взама може бути обмежуватися з боку державної влади і потребує на захист. У цьому вимірі доробки дисертацій вважаються цікавими. Безперечно, дискусії тут можуть бути нескінченними, і це нормально, бо ніхто в світі ще не вигадав ідеальну систему місцевого самоврядування, але я впевнений, що сьогоднішній захист – це новий крок для хоча б відповідної системної цілісної теорії в рамках вітчизняної науки. Тому я підтримую дисертацію, буду голосувати позитивно і закликаю решту спеціалізованої ради зробити так само. Ну і суто формально, що я вважаю, повністю відповідає вимогам до відповідних робіт. Дякую. Дякую, Борис Володимирович. Кохман Борис Якович, доктор юридичних наук, професор. Ну, тема дисертації дуже змістовна. Вона, на мій погляд, дуже актуальна. І ми з Михайлом Олександровичем дуже багато працюємо над цією темою, вона, на мій погляд, буде актуальна, і я вважаю, що вона заслуговує на присудження ступеня доктора юридичних наук автору, шановному автору. Дякую. Дякую за вашу краткість. Ну, Михайло Олександрович, ви були опонентом, вам є щось додати, але коротко щодо цієї роботи, мабуть, ще в порядку дискусії. Я зрозумів. Насамперед, я хочу сказати, що він, на мій розсуд, починає розуміти цінність цієї проблематики. І як колись говорив мій вже покійний вчитель, академік Орзіх Марко Пилипович, що ця тема є зеленою гілкою, яка буде цвести вічно. Тобто нею можна займатися і треба займатися, бо місцеве самоврядування, як би не хотіли би представники державної публічної влади, воно залишається завжди ознакою демократичної правової державності і завжди воно буде потребувати свого юридичного і нормативного супроводження і забезпечення. Тому тема є дуже актуальною, і я вважаю, що автор справився з поставленими завданнями. Спасибі. Дякую. Я бачу Андрія Валерійовича Пазюка і Михайла Селовича Буромінського. Будь ласка, професор Пазюк. Дякую. Ну, я теж підтримую загальну оцінку, що робота надзвичайно актуальна, і вона особливо в сучасному контексті, в тих викликах, які ми всі відчуваємо на собі, і майбутнє України буде залежати, і майбутній новий устрій буде залежати від того, наскільки ґрунтовно і правильно будуть прийматися рішення щодо реформування місцевого самоврядування. Ну і значна частина розробок, фактично продемонстровані здобувачем, дозволяє забезпечити як і науку відповідним інструментарієм, так і формує відповідні запити на створення, вдосконалення законодавства в цій сфері, виробляє нових моделей і підходів до муніципальної правотворчості в умовах децентралізації державної влади. Тому і за актуальністю теми, і за науковою новизною, і за її значенням як теоретичним, методичним, практичним, я вважаю, що дисертація Роговенка Олега Володимировича
на тему «Муніципальна правотворчість в Україні в умови децентралізації державної влади» відповідає всім вимогам порядку присудження та позбавлення наукового ступеня доктора наук. І, а сам він заслуговує такі присудження наукового ступеня доктора юрнаук за спеціальністю 12.2002 «Конституційне право і муніципальне право». Дякую. Дякую, Андрію Володимировичу. Михайло Всеволодович, ми також... Так, да, я теж хочу... ...націоналістам, да, тому що ви ж заступник керівника комісії справової реформи, так, при президенті, тому що ми вас вважаємо також не тільки міжнародником, але й відомим конституціоналістом. Дякую, Олексійович, за високу оцінку моїх наукових здобутків і моєї діяльності. Я дійсно хотів би також підтримати цю роботу, тому що, власне, мова йде не лише про те, що ця робота і її висновки важливі в умовах от того стану, в якому ми зараз знаходимося, в стану війни, але і після того, як держава все-таки почне своє оновлення, вихід із цього стану в поствоєнний період. І тоді, власне, і питання децентралізації, очевидно, знову постане як надзвичайно актуальне, яке буде сприяти післявоєнному відновленню. І от ті зміни, які були готові до Конституції України, а тут в цій спеціалізованій вченій раді є принаймні дві людини, які безпосередньо займалися цим питанням, це професор Баймуратов, професор Батанов. Тобто, я думаю, що перспектива тут також є, і от тоді ці висновки, вони будуть корисними і для, от для тих змін і конституційних, і відповідних тих змін законодавства, які будуть потрібні після того, як відбудуться і зміни в Конституції, це неминуче. Тому я вважаю, що Роговенко Олег Володимирович, він заслуговує на присудження йому наукового ступеня доктора юридичних наук. Зараз ми вважаємо доктор філософії, як зараз, но так чи інакше, це найвищий ступень, який це може бути в здобутках наукових будь-якого науковця. Це беззаперечно спеціальність 12.2002 «Конституційне право і муніципальне право». І ті оцінки, які тут були надані шановними опонентами офіційними, мене переконують в тій думці, в тому, що я правий, коли я вважаю, що, принаймні, я буду голосувати за те, щоб підтримати Олега Володимировича в його пошуках бути доктором юридичних наук. Дякую. Дякую, Михайло Всеволодович. Прощаю, Володимир Володимирович. Шановні колеги, я з задоволенням познайомився з результатами дослідження. І хочу сказати, що передо мною поступово, коли я знайомився спочатку з завданнями, з метою роботи, і потім сторінки до іншої, передо мною розкривалася така картина, що дійсно проблема дуже серйозна. І ця проблема щойно починається досліджуватись нашими науковцями. І наш шановний здобувач, він один з перших по цю проблему в такому об'ємі підняв і намагався всесторонньо так би розглянути. І звичайно, що той, хто в перших рядах, той і самий важкий такий шлях пройти треба. Але, на мій погляд, він справився з своїм завданням. Це логічно. Розділи, підрозділи, потім реферат, який відображає результати дослідження, все узгоджено, логічно. Але, тим не менш, виникає ще багато питань. А так воно і може бути, тому що тема важка, складна, і багато питань залишається так би поза межами того, до чого торкнувся наш шановний здобувач. Ну, мені подобалось те,
те, що він застосував порівняльне правознавство для дослідження основних своєї роботи. І він дослідив досвід різних країн світу, в першу чергу країн Європейського Союзу стосовно правотворчості. І він показав, що які існують моделі системи місцевого самоврядування в різних країнах, вони мають особливості. І завдяки цим особливостям треба розглядати і правотворчість. І тому муніципальна правотворчість дійсно в кожній країні має мати свої особливості. І він поступово переходить потім до правотворчості в нашій державі. І він показує, що проблема складна, вона щойно починається, ця проблема, досліджуватись. Але все ж таки загальний підхід його дійсно якби, дає висновок того, що все ж таки треба якимось чином упорядочити муніципальну правотворчість. Не випадково в своїх висновках, в одному із своїх висновків наприкінці роботи, він так і таку тезу висловлює, що правотворчість, муніципальна правотворчість зараз в Україні перебуває у стані формування та потребує визначеності чіткої правової регламентації. І далі він пропонує прийняття кодексу безпосередньої правотворчості українського народу. І я згоден з Олександром Васильовичем, що то питання таке дуже складне. А чому дійсно не статут? В статуті не показати всі особливості процесу правотворчості? А чому в законі в якомусь? Чому саме кодекс безпосередньої правотворчості? Але здобувач пропонує. На мій погляд, це теж один із варіантів його особистий підхід до розгляду цієї проблеми. Взагалі хочу сказати, що робота написана з усіх боків позитивно. Реферат відповідає змісту роботи, все узгоджено, і висновки корелюються з завданнями роботи. І на мій погляд, наш здобувач має всі підстави для того, щоб йому було присуджено ступінь наукової доктора юридичних наук. Дякую. Дякую, Володимир Володимирович. Мені дуже приємно, що на засіданні спеціалізованої вченої ради присутня наша колега, перший заступник голови Національної служби посередництва та примирення Запара Світлана Івановна. Будь ласка, ваша думка, ваші враження. Ми дуже раді вас вітати серед наших колег. Дякую, Юрію Олексійовичу, вельми шановне товариство. По-перше, мені дуже приємно сьогодні бути в вашому колі і засвідчити, дозвольте свою повагу до кожного з вас, хто знайшов час і можливість підтримати Олега Володимировича. Як вже сьогодні лунало, я дійсно підтверджую, що 8 років, ну, насправді це період більше, але 8 років я маю певне відносне, там, умовне відношення до цієї роботи, тому що здійснила неформальне т'ютерство, наставництво, керівництво в пошуку науковому. І хочу поділитися цим аспектом, тому що ви фахово, професійно звертали увагу на різні аспекти дослідження і наголошували на дискусійності окремих положень, що поза всяким сумнівом має місце цій роботі, адже вона дійсно привертає до себе увагу. Я хочу зазначити, що я знайома з цією працею, адже знайома з внеском Олега Володимировича в розвиток юридичного факультету. Відомо, що я працювала 16 років деканом СНАУ перед Олегом Володимировичем і відповідально передала йому цю місію. І не один раз брала участь в дискусіях в плані відповідей на ті запити територіальних громад, з якими Олег Володимирович мав справу. А також у 2021 році я теж була членом робочої групи Сума щодо розробки статуту міста Сум. І я знаю, який важливий внесок зробив Олег Володимирович, проаналізувавши всі наявні статути на той час в
містах України, віднайшовши те, що може бути цінним для міста Сум, і практично підготувавши основу для цієї роботи, що у вас відображено в документах, які додані до дисертаційного дослідження. Також хочу сказати, що для мене відкриття було і партисипативна участь певної міри, тому що Олег Володимирович надихнув мене підготувати один із проєктів партисипативних, і який навіть виграв за спільної підтримки колективу університету громади. Тобто це весь цей період, 8 років написання цієї роботи, я знаю, що знаю Олег Володимировича значно більше, але він був і звитяжний, період звитяжної праці, пошуків, відповідей на поставлені проблеми, починаючи від глобального нормотворчості, правотворчості. Я знаю, як це було непросто, і мені було дуже приємно побачити закон України про правотворчу діяльність, який здебільшого підтвердив вірність обраного курсу, а це дійсно були сумніви. Я підтверджую їх науковий характер безсумнівно. Шановні колеги, я дійсно хочу зазначити, що з моєї суб'єктивної точки зору робота має завершений характер, попри кількість дискусій, є науково і практично цінною. З моєї точки зору, робота на тему «Муніципальна правотворчість в Україні в умовах децентралізації державної влади» пройшла через персональний досвід Олега Володимировича, набула особливої цінності, має новизну, актуальність, і автор цієї праці заслуговує на присудження наукового ступеня доктора юридичних наук за спеціальністю 12.00.02 «Конституційне право, муніципальне право». Ще раз дякую всім за, як зазначав Михайло Олександрович, зелений коридор, зелене світло для дисертанта. Сподіваюсь, що цей важливий крок лише стане початком для подальших розвідок і дискусій. І впевнена, що робота буде продовжена багатьма дослідниками. Дякую. Дякую, Світлана Іванівна. Я, будь ласка, я також хочу в порядку дискусії підтримати цю роботу. Вона нам відома. Та кафедра факультету міжнародних відносин, кафедра міжнародного права, фахівці в галузі 12.00.02 рекомендували цю роботу. Дуже потужні опоненти, дуже динамічні були виступи. Так, звичайно, є певні позиції, якими треба працювати далі. Так, я думаю, це буде дуже цікава у подальшому монографія. Так, і я бажаю здобувачу подальших творчих і науково-педагогічних звершень. Звичайно, я буду підтримувати цю роботу. Дякую. Ми завершили з вами процедуру захисту. У нас залишається стадія голосування, але перед стадією голосування обрання лічильної комісії і електронного, підкреслюю, голосування, так? І попрошу всіх увагу щодо здійснення цієї процедури. А перед цим я хочу надати слово добувачеву. Вона називається як прикінцеве слово, але я не думаю, що це прикінцеве слово. Це відчуття від самої процедури, що відчуває добувач під час захисту своєї роботи. Будь ласка. В першу чергу хотів би подякувати членам шановним спеціалізованої вченої ради за висловлені зауваження, побажання, які обов'язково я буду враховувати в подальшій науковій та педагогічній діяльності. Також висловлюю щиру подяку опонентам, що надали цінні рекомендації щодо подальших напрямків мого дослідження. Також хотів би подякувати науковому консультанту, подякувати виконуючому обов'язки ректора Шульзі Володимиру Петровичу,
за надану можливість захищатися в спеціалізованій вченій раді Національного авіаційного університету. Дякую колективу кафедри міжнародного права та порівняльного правознавства, особисто голові спеціалізованої вченій раді пану декану Волошину Юрію Олексійовичу за надання підтримки в підготовці до захисту. Звичайно, дякую моїй сім'ї, колегам, однодумцям, без яких дана подія не мала би місця. Всім дякую. Дякую, Олег Володимирович. Так, у нас зараз, сідайте, будь ласка, дуже відповідальна, дуже відповідальна зараз процедура. У нас в чаті і на месенджері вам прислали форму. Так, ну перед тим ми повинні обрати лічильну комісію. Я пропоную професор Нурулаєв, професор Прощаєв, професор Пані. Хто за цю пропозицію? Хто за? Так, одноголосно. Так, дякую. І ми переходимо до стадії голосування. Так, я думаю, камеру треба. Камера вимикається. Я пишу телефоном буде. Чи... Так, ну тут запис. Іде? Ну так. Так? Так. Все. Доброго чи. Кожні члени спеціалізованої вченої ради, будь ласка, вийдете. У нас таємне голосування. Шановні колеги, будь ласка, зверніть увагу на форму бюлетеня. Вона дуже, дуже бо не чутно нічого. Да, вже можна, можна. А, можна, все ясно. Іде голосування? Всі розібралися, колеги? Дуже поганий зв'язок. Та щось перервалося, да? Ну я не знаю, я проголосував. Ну от, зараз. Так, у кого виникли питання? По формі. Так. А коли вони закінчили? Так. Все? Так. Лічильна комісія, будь ласка. Так, будь ласка, фіксуйте. Будь ласка, фіксуйте. Так. Так. Голова лічильної комісії Нурулаєв Евгеній Саадатович. Так, будь ласка. Так, давайте ж запросимо здобувачів і гостей. Але коли дайте. Протокол засідання Лічильної комісії, обраної спеціалізованою вченою радою Д-26-0-62-21 присудження наукового ступеня доктора наук. 14 грудня 2023 року склад обраної комісії Мовлаєв Юрій Загадович, Рашаєв Володимир Володимирович, Бабін Борис Володимирович. Комісія обрана для підрахунку при таємному голосуванні про присудження Загадовича Олега Володимировича наукового ступеня доктора юридичних наук. Склад докторської ради затверджений на кількості 13 осіб. Ви присутні на засіданні 12 членів докторської ради, зокрема 6 докторів наук з профілем розглянутої дисертації. Результати голосування про присудження наукового ступеня доктора юридичних наук Кравченка Олега Володимировича. Подано голоси за 12, проти
Чинний секретар Чинної ради Д 26-062-21. Аліна Замова, підпис. Так, колеги, у нас питайте, ми повинні затвердити результати голосування, протокол, так, який оприлюднив професор Нурулаєв. Так, давайте голосувати. Хто за? Так. Хто проти? Одноголосно. Так. Далі. У нас є проєкт рішення. Проєкт рішення. Щодо присудження. І він розданий всім членам спеціалізованої вченої ради. Так? Прийняти за основу його. Зараз. Висновок. Прийняти. Є якісь зауваження щодо... Ні. Так? Нема, за основу беремо. Нема зауважень, давайте голосувати. Так, у нас відповідність, я дивлюсь в своїй контролі, це вже нова форма. Так, я хочу зачитати результативну частину за актуальні системи науково-новизнові дослідження його теоретико-методологічним практичним значенням є підстави вважати, що дисертація на тему «Муніципальна правотворчість України в умовах децентралізації державної влади» являється завершеною науково-дослідною роботою, що виконана самостійно та відповідає пунктам 7, 8, 9 порядку присудження та позбавлення наукового ступеня доктора наук від 17 листопада 2021 року номер 1197, а її автор Роговенко Олег Володимирович, заслуговує присудження наукового ступеня доктора юридичних наук спеціальності 12002 Конституційне право муніципальне право. Так. І на підставі таємного голосування та прийнятого висновку докторська рада присуджує Роговенко Олегу Володимировичу науковий ступінь доктора юридичних наук спеціальності 12002 Конституційне право муніципальне право. Отака результативна частина. Хто за? Голосуємо. Хто проти? Одноголосно. Дякую. Тому ми вітаємо на підставі результатів нашої роботи таємного голосування Гороговенко Олега Володимировича з присудженням йому наукового ступеня доктора юридичних наук спеціальності 12002 Конституційне право, муніципальне право. Все, порядок денний вичерпано. Всім дякую, всіх вітаю. Нам перемога.